Шри Чайтанья Чаритамрита, Мадхья Ліла, глава 19. Господь Шри Чайтанья Махапрабху вчить Шілу Рупу Госвамі. Шіла Бхактівінод Такур наводить короткий огляд цієї глави у своїй Амріта Праваха Баші. Після зустрічі зі Шри Чайтаннею Махапрабху у Рамакелі, двоє братів Рупа і Санатана почали шукати способу залишити урядову службу. Вони призначили кількох браманів проводити обряди Пурашчарана і оспівувати святе ім'я Крішне. Шрила Рупа Госвамі віддав одному торговцю на зберігання 10 тисяч золотих монет, а решту двома човнами відвіз до селища Бакла-Чандрадвіпа. Там він розділив ці гроші між браманами-вайшнавами і своїми родичами, а частину залишив на непередбачений випадок і на власні потреби. Йому повідомили, що Шрі Чайтанья Махапрабху збирається піти через Мадхья-Прадеш до Вріндавана. Тому він послав до Джаганнатпурі двох людей, щоб вони повідомили його, коли Шрі Чайтанья Махапрабху вирушить до Вріндавана. Отже, Рупа Госвамі пішов у відставку, а Санатана Госвамі сказав Навабу, що захворів і не може виконувати свої службові обов'язки. Подавши таку відмовку, він сидів вдома і вивчав із вченими браманами Шрімад-Бхагаватам. Навабу Саіншах спочатку послав до нього свого особистого лікаря, щоб той перевірив його дійсний стан, а тоді прийшов сам, щоб побачити, чому Санатана залишив свої урядові обов'язки. Розуміючи, що Санатана хоче піти з посади, Наваб арештував його і вкинув до в'язниці. Після того Наваб пішов війною на Орісу. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху вирушив до Вріндавана, пішовши через ліс Мадхья-Прадеш Джаріканда, Рупа Госвамі залишив домівку і передав Санатані звістку про те, що він разом із молодшим братом Анупамою Маліком іде зустрітися із Шрі Чайтаннею Махапрабху. За якийсь час Шріла Рупа Госвамі дістався Праяга і протягом 10 днів зустрічався із Шрі Чайтаннею Махапрабху. В цей час Шрі Чайтанню Махапрабху дуже шанобливо запросив до себе Валлабха Бхатта. Шрі Чайтанья Махапрабху представив Рупу Госвамі Валлабзі Бхатті. Незабаром до Господа прийшов вчений брамана Рагупаті Упадьяя і обговорив з Господом науку свідомості Крішни. Далі Кавірадж Госвамі докладно описує життєві умови Шрі Рупи і Санатани у Вріндавані. Протягом 10 днів у Праязі Шрі Рупа Госвамі діставав повчання від Господа, що виклав йому основи Бхакті Расамрита Сінду. Потім Господь послав Шрі Рупу Госвамі до Вріндавана. Сам Господь повернувся до Варанасі і зупинився в оселі Чандрашекара. Текст 1. Вріндаваніям расакелі вартам калейна луптам ніджа шакті мутка санчар'я рупе в'ятанут пунаса прабхур відхав праг івалока сріштім. Перед творенням проявленого космосу Господь вклав у серце Господа Брами докладне знання про те, як творити, і проявив ведичну науку. Так само Господь, прагнучи відродити вріндаванські ігри Господа Крішне, влив у серце Рупи Госвамі духовну енергію. Силою цієї енергії Шріла Рупа Госвамі зумів воскресити майже забуті діяння Крішни у Вріндавані. Так Господь поширив свідомість Крішни всім світом. Джай джай Шрі Чайтанья, джай Нітянанда, джай Двайта Чандра, джай Гаура Бхакта Врінда. Хвала, хвала Господу Шрі Чайтанья Махапрабху. Хвала, хвала Господу Нітянанді. Хвала, хвала Адвайта Чандрі. Хвала, хвала всім відданим Господа. Шрі Рупа Санатане, Рогаграма Келі Граме, Прабаре Мілія Гейла, Апане Баване. Зустрівшись у селищі Рамакелі з Шрі Чайтаннею Махапрабху, брати Рупа і Санатана повернулись додому. Двоє братів придумали, як їм відійти від матеріальної діяльності. Задля цього вони запросили двох браманів, заплативши їм велику суму грошей. Брамани проводили всілякі релігійні обряди і повторювали святе ім'я Крішни, щоб двоє братів щонайшвидше здобули притулок лотосових стіп Шрі Чайтанні Махапрабху. Пояснення. Пурашчарана – це обряд, який проводять під керівництвом досвідченого духовного вчителя або брамана. Його проводять для того, щоб здійснити певні бажання. Для того людина встає рано вранці, повторює мантру Гарі Крішна, проводить арчану з церемонією араті і поклоняється божествам. Ці дії описано у Мадхья Лілі, 15 главі, вірші 108. Шіруп госай табе наукате барія, апанарегаре айла багодганалая. Після того Шрупа Госвамі повернувся додому з човнами, навантаженими величезними багатствами. Привезене багатство Шрі Рупа Госвамі розділив на кілька частин.
50% він роздав у милостиню браманам та вайшнавам, а 25% дав родичам. Пояснення. Це практичний приклад того, як розподіляти гроші і відходити від сімейного життя. 50% грошей слід роздати достойним і чистим відданим Господа. 25% можна дати родичам, а решту 25% можна залишити на власні непередбачені потреби. Дандабанда лагічаути санчая коріла бхала бала віпростане стап'я ракіла. Чверть свого багатства він віддав на зберігання поважному брамані. Він залишив це собі, щоб убезпечитись на випадок можливих ускладнень з владою, яких сподівався. 10 000 монет, які згодом витратив Шрі Санатана Госамі, він віддав на зберігання місцевому бенгальському бакалійнику. Шрі Рупа Госамі отримав звістку про те, що Шрі Чайтанья Махапрабу повернувся до Джаганатпурі і готувався піти до Вріндавана через ліс. Шрі Рупа Госамі послав до Джаганатпурі 2 людей, щоб вони повідомили йому, коли Шрі Чайтанья Махапрабу вирушить до Вріндавана. Шрі Рупа Госамі сказав цим 2 посланцям: «Коли Господь вирушить у дорогу, ви повинні швидко повернутися і повідомити мене. Тоді я відповідним чином залагоджуватиму справи». Санатана Госвамі, що залишився в Горадеші, міркував: «Наваб дуже ласкавий до мене. Я, безперечно, йому зобов'язаний. Якщо Наваб якось розсердиться на мене, тоді мені буде набагато легше звільнитися. Так я гадаю». Пославшись на погане здоров'я, Санатана Госвамі залишався вдома. Так він облишив урядову службу і не ходив до царського двору. Жадібні начальники, з-поміж його секретарів та чиновників, виконували урядову службу самі, а Санатана тим часом залишався вдома і обговорював явлені писання. Пояснення. Санатана Госвамі був міністром і очолював урядовий секретаріат, і його помічники, заступники і чиновники належали до громади каяст. Раніше урядовими службовцями на секретарських та чиновницьких посадах були головнокаясти, тому згодом кожного, хто посідав таку посаду, стали називати каястою. З часом люди, які не могли себе віднести до браманів, кшатрій, вайші чи шудр, коли хотіли посісти прибуткове і шановане місце, стали представлятися каястами. У Бенгалії кажуть, що коли хтось не може вказати на свою касту, то називає себе каястою. Загалом каясти – це суміш усіх каст, і головно до них належать ті, хто виконує чиновницьку чи секретарську роботу. В матеріальному житті таких людей завжди можна знайти на відповідальних урядових посадах. Коли Санатана Госвамі, відчуваючи бажання піти у відставку, відійшов від напруженої діяльності, на його посаду було багато охочих каяст з його секретаріату. Шіла Бхактівно Такур каже, що коли помічники каясти Санатани Госвамі помітили його нехідь до подальшої роботи на посаді урядового міністра, вони навчились дуже вміло виконувати свої обов'язки. Санатана Госвамі належав до громади Сарасвата Браманів. Наскільки відомо, після його відставки його посаду обійняв колишній його підлеглий на ім'я Пурандара Кан – каяста. 17. Баттачаря пандит бісатрісалая бхагавата бічар корен сабате басія. Шрі Санатана Госвамі обговорював Шрімад Бхагаватам у зібранні 20 чи 30 обізнаних вчених браманів. Пояснення. Шіла Бхактисіданта Сарасваті Такур коментує слова «Бхагавата Вічар» наступним чином. Як засвідчено у Мундака Упанішаді 1.1.4.5, існує 2 напрямки освіти. «Двевідєвідіта в'я іті гасмаят брамавідовадантті парачайва парача татра парарігведо яджурведа самаведо таравведа сікшакалпав'якаранам ніруктам чандоджотішаміті». Існує 2 різновиди освіти. Один різновид освіти має справу з трансцендентним знанням – паравіддя, другий – з матеріальним знанням – апаравіддя. Усі веди – рігведа, яджурведа, самаведа і атхарваведа – разом із супутними писаннями, що звуться шікша, калпа, в'якарана, нірукта, чанда і джотиша, становлять нижче матеріальне знання – апаравіддя. За допомогою паравіді можна пізнати акшару, браман чи абсолютну істину. Кінець цитати.
Серед ведичної літератури за паравіддю визнають Веданта-сутру. Шрімад-Бхагаватам являє собою пояснення цієї паравідді. Ті, хто прагне звільнення мукті чи мокші і називають себе вайдантиками, ведантистами, належать до того самого класу, що й ті, хто намагається розвивати релігійність, дхарма, поліпшувати своє матеріальне становище, арта, і задовольняти чуття, кама. Дхарма, арта, кама і мокша називаються чатурварга. Всі вони становлять нижче матеріальне знання. Всі писання, які дають знання про духовний світ, духовне життя, духовну природу і духовну душу називаються паравіддя. Шрімад-Бхагаватам не має нічого спільного з матеріалістичним способом життя. Він викладає трансцендентне знання, даючи людям вищу освіту паравіддя. Санатана Госвамі обговорював Бхагавата-віддю, тобто вищу трансцендентну науку. Ті, хто належить до числа кармі, г'яні та йогі, не гідні насправді обговорювати Шрімад-Бхагаватам. Обговорювати це писання гідні тільки вайшнави, чисті віддані. Як сказано в самому Шрімад-Бхагаватам 12.13.18. Шрімад-Бхагаватам Пуранам Амалам Яд Вайшнаванам Приям Ясмін Парамахам С'ямекам Амалам Г'янам Парам Гіяте Ятра Г'яна Вірага Бхакти Сахітам Найшкарм'яма Вішкритам Тачин Ван Супатан Вічарна Пару Бхактя Вімочєн Нара. Хоча Шрімад-Бхагаватам зараховують до Пуран, його називають бездоганною Пураною. Він не обговорює нічого матеріального, і тому його люблять трансцендентні віддані вайшнави. Теми Шрімад-Бхагаватам призначені для парамахамс. Як сказано, парамо нірмат-саранам сатам ведям. Парамахамса – це той, хто не живе в матеріальному світі і не заздрить нікому іншому. У Шрімад-Бхагаватам мова йде про віддане служіння, і це робиться для того, щоб пробудити живу істоту і підняти її до трансцендентного рівня г'яни, знання і вайрагі, зреченості. Як сказано у Шрімад-Бхагаватам 1.2.12, «Тачададанамунайо г'яна вайрагя юктая пасянтятмані чатманам бхактя срута гріхітая». Озброєний знанням та зреченістю, допитливий і серйозний учень чи мудрець осягає абсолютну істину через віддане служіння, яке виконує відповідно до почутого з Веданта Шруті. Це не щось сентиментальне. Знання і зреченість можна здобути відданим служінням – бхактя, срута, грігітая, тобто пробуджуючи від сну свою відданість, свідомість Крішни. Коли в людині прокидається свідомість Крішни, ця свідомість звільняє людину від корисливої діяльності, намог поліпшити свої матеріальні умови і насолоджуватись матерією. Цю свободу позначають терміном «найшкарм'я». І того, хто здобув цю свободу, вже не приваблює виснажлива гонитва за чуттєвим задоволенням. Шрімад-Бхагаватам – це останній зрілий плід праці Шіли В'ясадеви, і його треба читати і слухати в товаристві свідомих своєї природи душ, виконуючи водночас віддане служіння. Тоді можна повністю звільнитись від пут матерії. Такий шлях обрав Санатана Госвамі, відійшовши від урядової служби, щоб з обізнаними вченими вивчати Шрімад-Бхагаватам. Ардин Гоурешвар Санге Каджан Ачамбіте Госай Сабате Койла Гаман. Одного дня, коли Санатана Госвамі у товаристві вчених браманів вивчав Шрімад-Бхагаватам, раптом прийшов Наваб Бенгалії разом із ще одною людиною. Пояснення. Повне ім'я бенгальського наваба Хусейн Шаха – це Аллаудін Саяд Хусен Са Серіп Макка. Він правив Бенгалією 23 роки – з 1420 по 1443 рік ери Шакабда, тобто 1498-1521 роки нашої ери. Санатана Госвамі вивчав Шрімад-Бхагаватам в товаристві вчених у 1424 році, тобто 1502 році нашої ери. Пачадеккія себе самбреме утіла, самбреме асанадія, раджари басаїла. Коли брамани і Санатана Госвамі побачили Наваба, всі вони підвелися і шанобливо посадовили його на почесному місці. Пояснення. Хоча Наваб Хусейн Шах був млечча явана, він таки був правитель країни, і тому вчені брамани та Санатана Госвамі виявили йому всю шану, яка належить цареві чи правителю. Коли хтось посідає високий пост і має в руках владу, слід вважати, що він дістав милість Господа.
У Бхагавадгіті 10.41 Господь Кришна каже: Яддядвібутіма цатвам срімадурджитам евава татадева вагачатвам мамате джомша самбавам. Знай, що всі прекрасні, величні і славетні явища постають лише з іскри моєї могутності. Коли ми бачимо якесь видатне явище, його слід вважати за частковий прояв могутності Верховного Бога особи. Владу чи силу вібгутіма цатвам здобуває та людина, яка завоювала милість Господа, чи яку наділив могутністю Господь. У Бхагавадгіті 7.10 Кришна каже: «Тейджас тейджасвінам агам, я сила сильних». Вчені брамани виявили шану Навабу Хусейншаху тому, що він являв собою частку сили Кришни. Раджа кахе томарстане бойдя патайлун, віддя кахе в'ядинахе сустайдя ідекелун. Наваб сказав: «Я послав до тебе свого лікаря, і він доповів мені, що ти не хворий. Наскільки він розуміє, ти цілком здоровий. Я покладаюсь на тебе і довіряю тобі вести багато своїх справ. А ти покинув свої урядові обов'язки і сидиш вдома. Ти погубив всі мої справи. Чого ти хочеш? Скажи мені, будь ласка, правду». Санатана Госвамі відповів: «Не жди більше від мене служби. Будь ласка, знайди когось іншого дбати про твої державні справи». Розсердившись на Санатану Госвамі, Наваб сказав: «Твій старший брат – чисто розбійник. Вбивши багато живих істот, твій старший брат занапастив усю Бенгалію. Тепер ти губиш мої плани». Санатана Госвамі сказав: «Ти верховний правитель Бенгалії і не залежиш ні від кого. Коли хтось провинився, ти його відповідно караєш». Почувши це, Наваб Бенгалії встав і пішов до себе. Щоб Санатана Госвамі не втік, він наказав взяти його під варту. Пояснення. Як відомо, стосунки між Навабом Бенгалії та Санатаною Госвамі були дуже приязні. Наваб мав Санатану Госвамі за свого молодшого брата. І коли Санатана Госвамі виявив серйозний намір піти у відставку, Наваб з родинних почуттів, по суті, сказав: «Я твій старший брат, але я не піклуюсь про урядові справи. Єдине моє заняття – нападати з військом на інші країни і з усіма воювати як розбійник. Я м'ясоїд, явана, тому звик полювати на всіляких живих істот. Так, я знищую багато різних живих істот у Бенгалії. Я постійно воюю, тож надіюсь, що ти дбатимеш про урядування державою. Я, твій старший брат, повністю заклопотаний цими війнами, тому ти, молодший брат, повинен дбати про державні справи. Якщо ти цього не робитимеш, то що станеться з країною?» Це була розмова в дусі родинних стосунків, тому Санатана Госвамі також відповів з невимушеним гумором. По суті, він сказав Навабу: «Другий брате, ти – самодержавний правитель Бенгалії. Ти можеш діяти, як хочеш, і якщо хто-небудь у чомусь завинив, ти можеш його, відповідно, покарати». Іншими словами, Санатана Госвамі казав, що Наваб звик діяти як розбійник, тож нехай він не вагається і робить, що хоче. Санатана не виявляв великої охоти виконувати свої обов'язки, тому Наваб повинен був відпустити його зі служби. Наваб зрозумів, що на думці в Санатани Госвамі. Тому він сердито пішов геть і наказав узяти Санатану Госвамі під варту. 28. Генакалегейла раджауріа маріте санатан когє тумічало морасате. В той час Наваб збирався напасти на провінцію Оріса. Він сказав Санатані Госвамі: «Ходімо зі мною». Пояснення. Хусейншах напав на сусідню провінцію Оріса 1424 року ери Шакабда, 1502 року нашого числення. Він тоді підкорив собі тамтешніх феодальних князів. Санатана Госвамі відповів: «Ти йдеш до Оріси, щоб завдати прикрощів Верховному Богові особі. Піти з тобою на таке я неспроможний». Тоді Наваб вкинув Санатану Госвамі назад до в'язниці. В той самий час Шрі Чайтанья Махапрабу вирушив із Джаганатпурі до Вріндавана. Двоє посланців, що пішли були до Джаганатпурі довідатись про відхід Господа, повернулись і повідомили Рупа Госвамі, що Господь уже вирушив до Вріндавана. Отримавши від своїх посланців таку звістку, Рупа Госвамі відразу написав листа Санатані Госвамі, повідомляючи, що Шрі Чайтанья Махапрабу вирушив до Вріндавана. В цьому листі Шіла Рупа Госвамі написав Санатані Госвамі: «Ми, обидва брати, йдемо побачитися із Шрі Чайтанією Махапрабу. Ти мусиш якось вирватись і прийти до нас». Пояснення. Два брати, задані тут, це Рупа Госвамі і його молодший брат Анупам Малік. Рупа Госвамі написав Санатані Госвамі, щоб той приєднувався до нього і до меншого брата. 34.
Даша сахасра мудра тата аче муриста ме таха дія коро сігра атма вимочане. Далі Рупа Госвамі повідомив Шілу Санатану Госвамі. Я віддав на зберігання бакалійнику 10 тисяч монет. Візьми ці гроші і використай на те, щоб якось звільнитися із в'язниці. Так чи інакше, вибирайся на свободу і приходь до Вріндавана. Пославши такого листа, два брати, Рупа Госвамі і Анупама, пішли, щоб зустрітися із Шрі Чайтанією Махапрабу. Молодший брат Рупи Госвамі був великий відданий, і насправді його звали Шрі Валабга, хоча йому дали ім'я Анупама Малік. Шрі Рупа Госвамі і Анупама Малік прийшли до Праяга і дуже зраділи, дізнавшись, що Шрі Чайтанія Махапрабу там. Шрі Чайтанія Махапрабу в цей час був на шляху до храму Біндумадави в Праязі, і за ним йшли тисячі людей, щоб тільки подивитись на нього. Дехто з тих, що йшли за Господом, плакав, дехто сміявся, дехто танцював, а дехто співав. Деякі навіть качалися по землі, вигукуючи «Кришна! Кришна!». Праяг стоїть на місці злиття двох річок – Ганги та Ямуни. Ці дві річки не могли затопити Праяг водою, але Шрі Чайтанія Махапрабу затопив усю область хвилями екстатичної любові до Кришни. Побачивши великий натовп, обидва брати залишились осторонь, де не було людей. Вони бачили, що Шрі Чайтанія Махапрабу, побачивши Біндумадаву, був в екстазі. Господь вигукував святе ім'я Гарі. Танцюючи в любовному екстазі з піднесеними руками, він закликав усіх повторювати «Гарі, Гарі!». Всі були вражені величчю Шрі Чайтанії Махапрабу. Я просто не здатний описати розваги Господа, які він проводив у Праязі. Шрі Чайтанія Махапрабу познайомився з одним браманом з Деккану Південної Індії, і той запросив Господа на обід і повів його до себе додому. Коли Шрі Чайтанія Махапрабу сидів на самоті в оселі того декканського брамана, Рупа Госвамі і Шрі Валабга, Анупам Малік, прийшли з ним зустрітися. Здалеку, щойно побачивши Господа, обидва брати відразу ж, наче палки, впали в поклоні на землю, затиснувши в зубах по два жмутики трави. Обох братів огорнули екстатичні почуття, і вони, декламуючи всілякі санскритські вірші, знову і знову вставали і падали. Шрі Чайтанія Махапрабу був дуже радий побачити Шрілу Рупу Госвамі. Він сказав йому: «Встань, встань, дорогий Рупо, підійди сюди». Шрі Чайтанія Махапрабу сказав: «Милість Кришни не передати. Він витягнув вас із колодязя матеріальної насолоди». Намай бакташ чатурведі, мад бакташ опача прия, тасмайдаєм тато граям, сача пуджо ятаєгам. Господь Кришна сказав: «Хай навіть хтось великий вчений і знавець санскритської ведичної літератури, його не визнають за мого відданого, якщо він не виконує чистого відданого служіння. Проте, навіть якщо хтось народився в сім'ї собакоїдів, але є чистим відданим, діяльність котрого не мотивована бажанням насолоджуватись плодами праці чи омоглядними розумуваннями, така людина дуже дорога мені. Вона гідна якнайбільшої шани, і від неї треба приймати все, що вона дає. Такі віддані гідні поклоніння так само, як я». Цей вірш вміщено до Гарі Бакті Віласи 10.127, яку уклав Санатана Госвамі. Прочитавши цього вірша, Шрі Чайтанія Махапрабу обійняв двох братів і зі своєї безпричинної милості поставив їм на голову свої стопи. Діставши безпричинну ласку Господа, два брати склали руки і з великим смиренням стали підносити Господу молитви. Намо Махаваданняя Кришна према прадаяте, Кришная Кришна Чайтанья намне гоура твіше намага. О, наймилостивіше втілення! Ти сам Кришна, що прийшов як Шрі Кришна Чайтанья Махапрабу. Ти прибрав золотистої барви тіла Шрімати Радарані і всюди роздаєш чисту любов до Кришни. Ми складаємо тобі шанобливі поклони. Йогьяна маттам бхуванам даялур улаггаяна пекарут праматтам сапрема сампад судаят бутегам Шрі Кришна Чайтанья мамум прападє. Ми віддаємо шанобливі поклони милостивому Верховному Богові особі, що навернув на істинну путь усі три світи, божевільні від невігластва, і врятував їх від хворобливого стану, звівши з розуму нектаром зі скрабниці любові до Бога. Віддаймося без решти під притулок цього Бога особи Шрі Кришна Чайтанії, що його діяння дивовижні. Цей вірш уміщений у Говіндалі Ламріті 1.2. Після того Шрі Чайтанія Махапрабу посадив їх поряд із собою і став розпитувати:
які у вас є новини про Санатану? Рупа Госвамі відповів: Санатана зараз в державній в'язниці Хусейн Шаха. Якщо ти милостиво врятуєш його, то він зможе вирватись із ув'язнення. Шрі Чайтанья Махапрабху відразу ж відповів: Санатана вже звільнився з ув'язнення і дуже скоро зустрінеться зі мною. Тут Браман запросив Шрі Чайтанью Махапрабху обідати. Рупа Госвамі того дня також залишився там. Балабхадра Бхаттачар'я запросив обох братів пообідати також. Він дав їм рештки їжі з тарілки Шрі Чайтанья Махапрабху. Шрі Чайтанья Махапрабху обрав собі для житла Трівені, місце злиття Ганги та Ямуни. Два брати, Рупа Госвамі і Шрі Валабха, підшукали собі житло поблизу Господа. Тоді Шрі Валабха Бхатта жив у Адайла Грамі, і коли він почув про прихід Шрі Чайтанья Махапрабху, він прийшов до оселі Господа побачити його. Пояснення. Валабха Бхатта був великий вайшнавський вчений. Спочатку він був дуже відданий Шрі Чайтанья Махапрабху, але зміркувавши, що не знайде собі великої шани від Господа, згодом приєднався до школи Вішнусвамі і став там ачар'єю. Його школу стали називати Валабхачар'я Сампрадая. Ця Сампрадая віддавна має великий вплив у Вріндавані, біля Гокули і в Бомбеї. Валабха Бхатта написав багато книжок, серед яких є коментар на Шрімад Бхагаватам за назвою Субодині Тіка і пояснення до Веданта Сутри у формі Анубхаші. Він також написав збірник 16 коротких творів, що зветься Шодаша Гранта. Село, в якому він жив, Адайла Грам чи Аделі Грам, розміщене біля місця злиття Ганги і Ямуни на протилежному від Праяга березі Ямуни, десь за 1,5 кілометри від річки. Храм Господа Вішну в цьому селі донині належить Валабха Сампрадаї. Родом Валабха Бхатта був із Південної Індії, з області Трайланга. Там є залізнична станція Нідадабхалу. За 25 кілометрів від цієї станції лежить село Канкадабада чи Какунпрападу. Там жив вчений брамана Лакшман Дікшит, і Валабха Бхатта був його син. В Андропрадеші є 5 підрозділів громади браманів: Беланаті, Вегінаті, Муракінаті, Телагонаті і Кашаланаті. Валабхачар'я народився в одній з цих браманічних громад у громаді Беланаті в 1400 році ери Шакабда, 1478 році нашого числення. На думку деяких, ще до народження Валабхи Бхаттачар'ї його батько прийняв саннясу, а тоді повернувся, щоб забрати сина з собою. На думку інших, Валабхачар'я народився 1400 року ери Шакабди в день Екадаші у бутної половини місяця Чайтра в браманічній родині Камбам Патібару. За цими свідченнями його батька звали Лакшман Бата Дікшит і народився він у Чампакарані. На думку ще інших, Валабхачар'я з'явився в селищі Чанпаджараграм, що лежить поблизу залізничної станції Раджім в Мад'я-Прадеш. Провчившись 11 років у Варанасі, Валабхачар'я повернувся додому. Повернувшись, він довідався, що його батько покинув смертний світ. Тоді він залишив брата і матір удома і пішов до берегів річки Тунгабадра, селище Відянагар, де вчив Крішнадеву, внука царя Буккараджі. Після того він тричі обійшов усю Індію, і кожна з цих подорожей тривала по 6 років. Так він провів 18 років, здобуваючи перемоги в диспутах щодо явлених писань. Коли йому виповнилось 30, він одружився на Магалакшмі, що належала до тої самої, що й він, браманічної громади. В долині біля пагорба Говардан він встановив божество. Врешті-решт він прийшов до Адейли, що лежить на протилежному від Праяга березі Ямуни. Валабхачар'я мав двох синів – Гопінату і Вітталешвару. В старості він прийняв зречений ступінь життя. У 1452 році ери Шакабда, 1530 році нашого числення, він покинув матеріальний світ у Варанасі. Його книга Шодаша Гранта і його коментарі на Веданта Сутру Анубхашя і Шрімад Бхагаватам Субодині дуже відомі. Окрім цих, він написав також багато інших книжок. Тенгодандават койло прабокойло алінган дуйджане кришнаката хойло катакан. Валабха Бхаттачар'я поклонився Шрі Чайтанья Махапрабху, і Господь обійняв його. Після того вони якийсь час розмовляли про Крішну. Коли вони заговорили про Крішну, Шрі Чайтанья Махапрабху відчув великий любовний екстаз, але стримав свої почуття, соромлячись Валабхи Бхатти. Хоча зовні Господь стримувався, всередині в ньому екстатична любов нуртувала. Цього він не міг приховати.
Спостерігши це, Валабабатта був вражений. Тоді Валабабатта запросив Шрі Чайтанью Махапрабу до себе на обід, і Господь представив йому братів Рупу і Валабу. Брати Рупа Госамі і Шрі Валаба ще з відстані кинулись на землю, дуже смиренно складаючи поклони Валабзі Батті. Коли Валабабатта захотів підійти до них, вони стали від нього відбігати. Рупа Госамі сказав: «Я недоторканий і останній грішник. Будь ласка, не торкайся до мене». Валабу Баттачар'ю це дуже здивувало. Однак Шрі Чайтанья Махапрабу був дуже задоволений і так описав йому Рупу Госвамі. Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Не доторкайся до нього, тому що він належить до дуже низької касти. Ти – послідовник ведичних засад і дуже досвідчений жрець, що провів багато житопронесень, і ти належиш до аристократії». Пояснення. Зазвичай брамани безпідставно пишаються тим, що належать до аристократії і проводять багато ведичних житопринесень. Особливо ця зверхність поширена у Південній Індії. В будь-якому разі, так було 500 років тому. Шрі Чайтанья Махапрабу розпочав буквально революцію проти такого браманізму, запровадивши повторення мантри Гарі Кришна. Повторюючи Гарі Кришна, можна досягнути звільнення, незважаючи на касту, віросповідання, колір шкіри чи суспільне становище. Кожен, хто повторює магамантру Гарі Кришна, відразу ж очищується, тому що рівень відданого служіння трансцендентний. Тут Шрі Чайтанья Махапрабу натякає Валабзі Баттачар'ї, що піднесений брамана, який складає жертви і дотримується ведичних засад, не повинен зневажати того, хто віддано служить Господові, оспівуючи його святе ім'я. Насправді Рупа Госвамі не належав до нижчої касти. Він походив із високоаристократичної родини браманів, але через його зв'язок із мусульманським навабом його вважали пропащим і вилучили з громади браманів. Однак він був на такому високому рівні відданого служіння, що Шрі Чайтанья Махапрабу визнав його за Госвамі. Валаба Баттачар'я все це знав. Відданий вищий за кастові та конфесійні поділи, але Валаба Баттачар'я гордився своїм становищем. Нині Сампрадаю Валаби Баттачар'ї в Бомбеї очолює Дікшіт Магарадж. Він дуже дружньо ставиться до нашого руху, і щоразу, коли ми зустрічаємось, цей вчений браман дуже високо відгукується про діяльність руху Гарі Кришна. Він – вільний член нашого товариства, і хоча він – видатний вчений, що належить до традиційної браманічної касти, він визнає наше товариство і вважає його членів істинними відданими Господа Вішну. 70. Валаба Баттачар'я чув, як два брати постійно повторювали святе ім'я, і тому зрозумів натяк Шрі Чайтанья Махапрабу. Дунгарамукке Кришна нама коріче нартан ейду ядаме нахе гой сарвотам. Валаба Баттачар'я сказав: «Вони обидва постійно повторюють святе ім'я Кришни, тож як вони можуть бути паріями? Навпаки, вони найвищі з людей». Пояснення. Валаба Баттачар'я визнав високе становище братів, і це повинно бути уроком для тих, хто безпідставно пишається своїм становищем брамана. Іноді так звані брамани не визнають наших учнів з Європи та Америки за відданих чи за браманів, а деякі брамани такі горді, що навіть не пускають їх до храмів. Тут Шрі Чайтанья Махапрабу дає важливий урок. Хоча Валаба Баттачар'я був великий авторитет з правил браманічного життя і обізнаний вчений, він визнав, що ті, хто повторює святе ім'я Господа, істинні брамани та вайшнави і тому перебувають на високому рівні. 72. Агубадашвабачотогаріян яджіва грейвартате наматуб'ям тепустапасте джуговусаснурар'я брамману чурнамагрінанті єте. Тоді Валаба Баттачар'я продекламував цього вірша. «Дорогий Господи, той, з чого язика ніколи не сходить твоє святе ім'я, піднімається навіть над посвяченим браманом. Хоча він, може, народився у родині собакоїдів і тому з матеріального погляду може відноситись до найнижчих з людей, він, попри те, гідний слави. Це чудесний вплив святого імені Господа. Тому вважають, що той, хто повторює святе ім'я Господа, пройшов через усі аскези і склав усі великі жертви, згадані у ведах. Він уже омився у всіх святих місцях, вивчив усі веди, і він справжній арій». Цей вірш являє собою цитату з Шрімад Бхагаватам 3.33.7. Шуні Махапрабу Тангри Бхагопрашан Сіла Премавіштагає Слоке Парітала Гіла. Шрі Чайтанья Махапрабу був дуже задоволений, коли почув, як Валаба Батта наводить із шастри цитати щодо становища відданого. Господь похвалив його і, охоплений екстазом любові до Верховного Бога, став декламувати багато віршів із шастр.
Шучи сад бхакти диптагни дагда дурджати калмаша свапако бибудха и слагьо нави дагьо пинастика. Шри Чайтанья Махапрабху сказав: людина, яка набула чистих якостей брамана завдяки відданому служінню, що, наче вогняне полум'я, спалює на попіл усі гріхи минулих життів, безперечно звільняється від таких наслідків своїх гріхів, як народження в низькій родині. Навіть якщо вона народилась в родині собакоїдів, її шанують обізнані вчені. Але, хоча людина може бути вченим, обізнаним у ведичній науці, її не визнають, якщо вона атеїст. Цей вірш і наступний – цитати з Гарі Бхакті Судодаї 3.11.12 трансцендентного твору, що являє собою уривок із Пуран. Бхагават бхактигінася джати шастрам джапастапа абранасяй вадихася манданам локаранджанам. Якщо людина не виконує відданого служіння, то народження у видатній родині чи нації, знання явлених писань, аскези і повторення ведичних мантр для неї все одно, що прикраси на мертвому тілі. Прикраси на мертвому тілі просто тішать юрбу, догоджаючи її забаганкам. Коли Валаба Батачар'я побачив екстатичну любов Господа, він не міг надивуватися. Він був також вражений тим, як глибоко Господь розуміє суть відданого служіння, а також його вродою і могутністю. Тоді Валаба Батачар'я, посадовивши Чайтанью Махапрабху та його супутників на човен, і повіз їх до себе додому, щоб нагодувати обідом. Перепливаючи Ямуну, Шрі Чайтанья Махапрабху побачив її чорну лискучу воду і відразу ж в екстатичній любові втратив над собою владу. Щойно Шрі Чайтанья Махапрабху побачив Ямуну, він одразу скрикнув і стрибнув у воду. Всіх охопив страх і трепет, коли вони побачили це. Вони швидко схопили Шрі Чайтанью Махапрабху і витягли його з води. Опинившись у човні, Господь почав танцювати. Під вагою Господа човен захитався, він став зачерпувати воду і міг ось-ось потонути. Шрі Чайтанья Махапрабху щосили намагався стримуватись перед Валабачар'єю, але попри намагання тримати себе в руках, він не міг стримати любовного екстазу. Врешті-решт, з огляду на обставини, Шрі Чайтанья Махапрабху опанував себе, тож човен доплив до Адайли і пристав до берега. Побоюючись за Господа, Валаба Батачар'я тримався поряд із ним. Давши Господеві змогу омитись, Батачар'я повів його до себе додому. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху прийшов до оселі Валаби Батачар'ї, той, дуже задоволений, посадив Господа на гарну підстилку і особисто помив йому стопи. Після того Валаба Батачар'я разом з усією сім'єю побризкали цією водою собі на голову. Потім вони дали Господові новий нижній і верхній одяг. Валабачар'я провів пишний обряд поклоніння Господові, підносячи йому пахощі, ароматичні коріння, квіти і світильники, і з великою повагою запросив Балабхадру Батачар'ю, кухаря Господа, готувати обід. Так, з великою любов'ю та увагою, Шрі Чайтанья Махапрабху піднесли обід. Братів Рупу Госвамі та Шрі Валабу нагодували також. Валаба Батачар'я спочатку подав рештки їжі Господа Шрілі Рупі Госвамі, а тоді Кришнадасу. Потім Господові піднесли спеції, щоб освіжити рот. Тоді Валаба Батачар'я попрохав Господа лягти відпочити і особисто почав масажувати йому ноги. Коли Валаба Батачар'я масажував Господа, Господь попрохав, щоб він ішов їсти просад. Поївши, він повернувся до лотосових стіп Господа. Тоді саме прийшов Рагупаті Упад'яя, що був родом з Тірогіти. Він був дуже обізнаний вчений, великий відданий і поважний добродій. Пояснення. Тірогіта або Тіргутія – це поєднання чотирьох областей Бігара – Саран, Чампаран, Музафарпур і Дарбанга. Жителів цього штату називають Тірутіями. Рагупаті Упад'яя віддав шану Шрі Чайтанні Махапрабху, і Господь благословив його, сказавши: «Завжди залишайся у свідомості Крішни». Крішне Маті Рагу. Рагупаті Упад'яй був дуже щасливий почути Господнє благословення. Тоді Господь попрохав його розповісти щось про Крішну. Коли Господь попрохав Рагупаті Упад'яю розповісти про Крішну, той почав читати свої вірші, які описували Крішнені розваги. Слухаючи ці вірші, Шрі Чайтанья Махапрабху поринув у любовний екстаз. Шрутімапаре смртімітаре бхаратаманні баджанту бхавабіта агаміханандам вандеясялінде парам брамха. Рагупаті Упад'яя продекламував: ті, хто боїться матеріального існування, схиляються перед ведичною літературою. Деякі поклоняються смріті,
доповненням до ведичної літератури. Інші поклоняються Магабараті. Що ж до мене, то я поклоняюсь батькові Крішни Магараджі Нанді, в чиєму подвір'ї грається верховний богособа Абсолютна істина. Цей вірш, який прочитав Рагупаті Упадьяя, згодом був уміщений до Пад'явалі 126 Шірупи Госвамі. Аге кого прабу вакьо падьяйко гіла, Рагупаті Упадьяй намаскара кайла. Коли Господь попрохав Рагупаті Упадьяю декламувати далі, той вклонився Господові і задовольнив його прохання. Кам пратикатайтум ісе сам пратикова пратимаяту гопатитанаякунджі гопавадуті вітамбрама. Кому мені сказати і хто мені повірить, що Крішна, верховний богособа, залицяється до гопі в гаях на березі Ямуни? Так Господь проявляє свої розваги. Цього вірша також згодом вміщено до Пад'явалі 99. Ши читання Магапрабу попрохав Рагупаті Упадьяю далі описувати розваги Срі Крішни. Господь поринув у любовний екстаз, і його тіло та розум розслабились. Пояснення. Наші тіло та розум завжди занурені в матеріальну діяльність. Коли вони починають діяти на духовному рівні, вони розслабляються на матеріальному рівні. 100. Премадекі упад'яєр гойло чаматкаре манушянаге інго Крішна корило нірдар. Коли Рагупаті Упадьяя побачив екстатичні ознаки, які проявляв Шрі Чайтанья Махапрабу, він вирішив, що Господь – не звичайна жива істота, а сам Крішна. 101. Прабукоге упад'яє срештаманакой с'ямамева парам рупам коге упад'яй. Шрі Чайтанья Махапрабу запитав Рагупаті Упадьяю: «На твою думку, хто найвища істота?» Рагупаті Упадьяя відповів: «Найвища постать – це Господь Шемасундара». 102. Шямарупер Басастан Шештаманакай Пурімадупурівара Коге Упадьяй. А з усіх обителей Крішни, яку ти вважаєш за найліпшу? Рагупаті Упадьяя сказав: «Мадупурі чи Матурадама безперечно найліпша». Пояснення. Господь Крішна має багато форм, як сказано у Брама Самхіті 5.33. Аддайтам Ачутам Анадім Анантарупам. Шрі Чайтанья Махапрабу запитав Рагупаті Упадьяю, яка з мільйонів форм Господа Крішни найліпша. І той відразу ж відповів, що найвища форма – це форма Шямасундари. У цій формі Крішна стоїть, вигнувши тіло в трьох місцях і тримаючи флейту. Образ Шямасундари також описано у Брама Самхіті 5.38. Приманджана чуріта бакті вілочанина сантахсадайва гридаєшу вілокаянті ям Шямасундара мачінтя гуна сварупам говіндам адіпурушам тамахам баджамі. Я поклоняюсь первинному Господові Говінді, що його завжди бачить відданий, чиї очі зволожені бальзамом любові. У своєму вічному образі Шямасундари Господь постає перед зором відданого в його серці. Ті, кого сповнює екстатична любов до Крішни, завжди бачать у серці образ Шямасундари. Рагупаті Упадьяя підтверджує, що абсолютна істина, верховний богособа, має багато втілень, Нараяна, Нрісімха, Варага та інші, але Крішну виділяють як найвищу з усіх форм. Згідно з Шрімад-Бхагаватом 1.3.28, Кришнасту Бхагаван Своям. Кришна є предвічний богособа. Кришна означає Шямасундара, що у Вріндавані грає на флейті. З усіх форм це найліпша. Кришна іноді живе у Матхурі, іноді у Двариці, але Матхуру вважають вищою обителлю. Це засвідчує Рупа Госвамі в Упадешамриті 9. Вайкунта Джаніто Вера Мадхупурі. Мадхупурі чи Матхура вища за Вайкунталоки в духовному світі. 103. Шрі Чайтанья Махапрабу запитав: «Споміж дитинства, отроцтва і юності, який вік із цих трьох ти вважаєш за найліпший?» Рагупаті Упадьяя відповів: «Найліпший вік – це свіжість юності». Расаганем аддітумі срештаманакай, аддя ева паро раса коге упад'яй. Нарешті Шрі Чайтанья Махапрабу запитав: «Споміж усіх смаків, який ти вважаєш за найліпший?» Рагупаті Упадьяя відповів: «Найвищий з усіх смаків – це кохання». Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Ти подав безперечно найвищі істини». З цими словами він з дрожем у голосі продекламував цілого вірша.
Shyamam eva pararupam purima dupurivara vayakai sorakam deyam adhya eva parorasa. Найвищий образ – образ Шемасундари. Найвища обитель – це місто Матхура. Медитувати завжди слід на свіжу юність Господа Крішни. А найвищий смак – це смак кохання. Цей вірш можна знайти у Падьявалі 82. Тут Шрі Чайтанья Махапрабху в любовному екстазі обійняв Рагупаті Упадьяю. Рагупаті Упадьяю також огорнули почуття любові, і він затанцював. Валлабха Бхаттачар'я був глибоко вражений, коли побачив, як Шрі Чайтанья Махапрабху і Рагупаті Упадьяя танцюють. Він навіть підвів обох своїх синів і спонукав їх впасти до лотосових стіп Господа. Пояснення. Двох синів Валабачар'ї звали Гопінат і Вітталешвар. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху приходив до Праяга в 1434 або 1435 році ери Шакабда, тобто 1512 чи 1513 році нашого числення, Вітталешвар ще не народився. Інформацію щодо цього можна також знайти у Мад'ялілі 1847. Почувши, що до селища прийшов Шрі Чайтанья Махапрабху, всі селяни прийшли подивитись на нього. Просто побачивши його, всі вони стали відданими Крішне. Всі брамани села дуже хотіли запросити Господа до себе, але Валлабха Бхаттачар'я заборонив їм. Валлабха Бхаттачар'я вирішив не затримувати Шрі Чайтанью Махапрабху в Адайлі, бо в любовному екстазі Господь стрибнув було до Ямуни. Через це він вирішив відвести Господа до Праяга. Валлабха Бхаттачар'я сказав, якщо хтось хоче, нехай йде до Праяга і запрошує Господа обідати там. Отож він забрав Господа і поплив із ним до Праяга. Валлабха Бхаттачар'я оминав плисти Ямуною. Посадивши Господа у човен на Ганзі, він поплив із Господом до Праяга. Через великі натовпи людей в Праязі Шрі Чайтанья Махапрабху пішов до Дашашвамеда Гата. Там Господь вчив Шрі Рупу Госвамі і наділив його силою зрозуміти філософію відданого служіння. Пояснення. Прасья Шактір відгай вас руєте. Верховний Господь володіє численними енергіями, які він може дарувати своїм щасливим відданим. Господь володіє особливою могутністю, якою він поширює цей рух свідомості Крішни. Це пояснено в читанні Чарітамриті, Антія 7.11. Калі калер дхарма Крішна нама санкіртан, Крішна шактівіна нагетара правартан. Неможливо поширити святе ім'я Крішни, не отримавши особливих повноважень від Господа Крішни. Якщо відданий отримує від Господа цю силу, слід вважати, що йому дуже поталанило. Рух свідомості Крішни поширюється для того, щоб дати людям знання про їхнє справжнє становище, про їхні первинні стосунки з Крішною. Щоб зробити це, потрібна особлива сила, якою наділяє Крішна. Люди не пам'ятають своїх стосунків із Крішною і життя за життям працюють під чарами Маї, переселяючись із одного тіла до іншого. Такий коловорот матеріального існування. Верховний Господь Шрі Крішна сам приходить, щоб пояснити людям, їхнє перебування в матеріальному світі – це помилка. Господь приходить знову, як Шрі Чайтанья Махапрабху, і спонукає людей до свідомості Крішни. Господь також вповноважує особливого відданого навчати людей про їхнє споконвічне природне становище. Кришна таттва бхакти таттва раса таттва пранда сабасі кайла прабу бхагават сіданта. Шрі Чайтанья Махапрабху навчив Шрілу Рупу Госвамі найвищих істин щодо Господа Крішни, щодо відданого служіння і щодо трансцендентних смаків, які сягають найвищого вияву в коханні між Радгою та Крішною. Врешті-решт Господь виклав Рупі Госвамі остаточні висновки Шрімад Бхагаватам. Рамананда пасаджата сідданта суніла рупе кріпа корі та сабасанчаріла. Шрі Чайтанья Махапрабху навчив Рупу Госвамі всіх істин, які почув від Рамананди Рая, і наділив його силою їх зрозуміти. Шрі Руп Хрідай Прабу Шакти Санчаріла Сарвататвені Рупани Правіна Каріла. Увійшовши в серце Рупи Госвамі, Шрі Чайтанья Махапрабху наділив його здатністю правильно визначати остаточну істину в усіх судженнях. Він зробив Шрілу Рупу Госвамі вмілим відданим, чиї висновки збігалися з присудом учнівської послідовності. Так Шрі Рупа Госвамі отримав повноваження особисто від Шрі Чайтанья Махапрабху. Пояснення. Тільки на перший погляд здається, що засади відданого служіння належать до сфери матеріальної діяльності. Щоб знаходити правильний шлях,
треба мати особистий провід Шрі Чайтані Махапрабу. Такий провід мали Шріла Рупа Госвамі, Санатана Госвамі та інші ачарії. Шивананда Сенер Путра Ковікарнапур Рупера Мілан Сагранте Лікія Чен Прачур. У книжці Чайтаня Чандрудая Кавікарнапура син Шивананди Сени докладно змалював зустріч між Шрі Рупою Госвамі та Шрі Чайтанією Махапрабу. 119. Калина Вриндавана Келіварта Лоптеті там К'япайту Висіш'я Кріпамритена Бішишей Чадивас Татрайварупам Часанатанам Ча. З плином часу трансцендентне знання про Крішнані розваги у Вріндавані майже втратилось. Щоб виразно роз'яснити ці трансцендентні розваги, Шрі Чайтанья Махапрабу вповноважив Шрілу Рупу Госвамі і Санатану Госвамі, дарувавши їм нектар своєї милості, аби вони у Вріндавані виконали це завдання. Пояснення. Цей і подальші два вірші взято з дев'ятої дії Чайтанья Чандрудаї, вірші 38, 29, 30. Шікаві Карнапури. 120. Я праг ейва прягуна ганайр гаддабаду пімукто гігад'яса драсайва паро мурта ева п'ямурта примала паэр дрюдатара парішвангарангай праяге там срі рупам самават Нупамайна, Нуджаградева. Шріла Рупа Госвамі з самого початку глибоко привабився до трансцендентних якостей Шрі Чайтанья Махапрабу. Тим самим він назавжди звільнився від сімейного життя. Шріла Рупа Госвамі і його молодший брат Валаба отримали благословення Шрі Чайтанья Махапрабу. Хоча Господь трансцендентним чином перебуває у своєму вічному трансцендентному образі, у Праязі він розповів Рупі Госвамі про трансцендентну екстатичну любов до Крішни. Потім Господь дуже ніжно обійняв його і дарував йому всю свою милість. Прия сварупи, дагіта сварупи, прима сварупи, сагаджабі рупи, ніджану рупи, праборека рупи, татана рупи, савіласа рупи. Воістину, Шріла Рупа Госвамі, чиїм дорогим другом був Сваруп Дамодар, був наче втілення Шрі Чайтанья Махапрабу і був дуже й дуже дорогий Господеві. Рупа Госвамі уособлював екстатичну любов Шрі Чайтанья Махапрабу і тому від природи був дуже красивий. Він якнайстаранніше дотримувався засад, які виклав Господь, і був саме тою людиною, яка могла достойно пояснити розваги Господа Крішни. Шрі Чайтанья Махапрабу пролив на Шрілу Рупу Госвамі свою милість, щоб той міг служити йому, пишучи трансцендентні твори. 122. Так у різних місцях описує якості Шрілу Рупу Госвамі поет Кавікарнапура. Також він описує, як Шрі Чайтанья Махапрабу дарував Шрілі Рупі Госвамі та Шрілі Санатані Госвамі свою безпричинну милість. Шрілу Рупу Госвамі і Санатану Госвамі любили та поважали всі великі вірні віддані Шрі Чайтанья Махапрабу. Коли хтось повертався з подорожі до Вріндавана, супутники Господа розпитували його. Вони розпитували всіх, хто повертався з Вріндавана, як там Рупа і Санатана у Вріндавані? Що вони роблять, ставши на ступінь зреченості? Як їм випадає харчуватись? Такі запитання вони задавали. Супутники Господа розпитували, як це Рупа і Санатана виконують віддане служіння 24 години на добу? Тоді прочанин, що повернувся з Вріндавана, прославляв Шрілу Рупу і Санатану Госвамі. Брати насправді не мають сталого житла. Вони живуть під деревами, одну ніч під одним деревом, а наступну під іншим. Шріла Рупа і Санатана Госвамі жебрують потрохи їжі з осель браманів. Відкидаючи всі матеріальні насолоди, вони їдять лише який-небудь черствий хліб і смажений нутовий горох. При собі вони мають тільки глек з водою, а на собі тільки подерту накидку. Вони постійно повторюють святі імена Крішни і розмовляють про його розваги, а також вони у великому захваті танцюють. Вони щодня майже 24 години служать Господеві. Зазвичай вони сплять лише півтори години, а в деякі дні не сплять зовсім, не перестаючи повторювати святе ім'я Господа. Іноді вони пишуть трансцендентні книги про віддане служіння, а іноді слухають про Шрі Чайтанья Махапрабу і проводять час у роздумах про Господа. 132.
Коли особисті супутники Шрі Чайтаньї Махапрабу чули про дії Рупи і Санатани Госвамі, вони казали, що може бути надзвичайним для того, кому даровано Господню милість. Пояснення. Шріла Рупа Госвамі і Санатана Госвамі не мали сталого житла. Вони жили під одним деревом тільки один день і писали величезну кількість трансцендентних творів. Вони не тільки писали книжки, але й повторювали святі імена, танцювали, розмовляли про Крішну і згадували про ігри Шрі Чайтаньї Махапрабу. Так вони виконували віддане служіння. У Вріндавані є пракрита сахаджії, які кажуть, що писати або навіть торкатися до книжок – це табу. Для них віддане служіння полягає в відстороненні від такої діяльності. Коли їх просять послухати обговорення ведичних писань, вони відмовляються, кажучи, навіщо нам здалося читати чи слухати трансцендентні писання? Вони призначені для неофітів. Вони видають себе за відданих такого високого рівня, що їм уже не треба витрачати сили на те, щоб читати, писати чи слухати. Однак чисті віддані, чиїм провідником є Шріла Рупа Госвамі, відкидають цю філософію сахаджії. Безперечно, писати книжки задля грошей чи слави – зле, але писати і видавати книжки задля просвіти широкого загалу – це істинне служіння Господові. Це думка Шріли Бхактисіддханти Сарасваті Такура, і він прямо наказав своїм учням писати книжки. Насправді, він більше волів видавати книжки, аніж будувати храми. Будувати храми – це діяльність для широкого загалу і відданих неофітів. Справою піднесених і вповноважених відданих є писати книжки, видавати їх і поширювати скрізь. Згідно з Бхактисіддхантою Сарасваті Такуром, поширювати книжки – це все одно, що грати на великій мріданзі. Через це ми завжди прохаємо членів Міжнародного товариства свідомості Крішни видавати якомога більше книжок і поширювати їх скрізь по всьому світі. Ідучи так стопами Шріли Рупи Госвамі, можна стати відданим Рупанугою. 133. Чайтанніра Кріпа Рупа Лікія Чейна Пане Расамріта Сінду Грантер Магала Чарани. Шріла Рупа Госвамі сам говорить про милість Шрі Чайтаньї Махапрабу у молитві вступі до Бхакті Расамріта Сінду. 1.1.2. Хридіяся приранайя правартіто гамвара карупопі тася гарепада камалам ванде Чайтаньня Девася. Хоча я найнижчий з людей і нічого не знаю, Господь милостиво надихнув мене писати трансцендентні книги про віддане служіння. Отож я складаю поклони до лотосових стіп Шрі Чайтаньї Махапрабу, верховного богоособи, що дарував мені змогу писати ці книги. 135. Гей мададашадін праягерогія шірупесікаділа сакті санчарія. 10 днів Шрі Чайтаньї Махапрабу залишався у праязі і навчав Рупу Госвамі, наділяючи його потрібною для цього силою. Пояснення. Це підтверджує вислів Крішна Шактівіна Нагітара Правартана. Не отримавши особливих повноважень від Верховного Бога особи, неможливо поширити рух свідомості Крішни. Вповноважений відданий бачить і почуває себе як найнижчий із людей, бо знає, що вся його діяльність відбувається завдяки натхненню, яке йому дає серце Господь. Це засвідчує Господь Крішна у Бхагавад-гіті 10.10. Тим, хто повсякчасно служить мені з любов'ю і відданістю, я даю розуміння, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Повноваження від Верховного Богоособи треба заслужити. Це означає, що треба 24 години на добу віддано з любов'ю служити Господові. Матеріальне становище відданого нічого не важить, бо віддане служіння не залежить від матеріальних обставин. У першій половині свого життя Шріла Рупа Госвамі був урядовцем і гріхастою. Він не був навіть брамачарі чи саннясі. Він спілкувався з млечами та явинами, але завжди прагнув служити. І цим прихилив до себе ласку Господа. Отже, щирий відданий може здобути повноваження від Господа, незалежно від свого становища. У попередньому вірші, взятому з Бхактірасамріта Сінду, Шріла Рупа Госвамі розповідає про те, як Господь наділив його повноваженнями. Далі в Бхактірасамріта Сінду 1.2.187 він пише: «Ігаяся гарердасі кармана манасагіра нікіла свап'явастасу дживан мукта саучяте». Хто тілом, розумом і словами служить Крішні, вже є звільнена особа, навіть хоча може перебувати у матеріальному світі і виконувати всіляку так звану матеріальну діяльність.
Щоб залишитись вільним від матеріального забруднення і здобути прихильність Господа, треба щиро прагнути служити Господові. Це єдина потрібна для цього умова. А коли людина здобуває милість духовного вчителя і Господа, вона отримує всю силу потрібну для того, щоб писати книжки і поширювати рух свідомості Крішни, і їй не можуть стати на заваді жодні матеріальні обставини. 136. Прабукоге суно рупо бактіра сиралакан сутра рупекогі вістар наджаджабарнан. Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Дорогий рупо, послухай мене, будь ласка. Вичерпно описати віддане служіння неможливо, тому я спробую представити тобі короткий огляд ознак відданого служіння. Океан трансцендентних смаків відданого служіння такий великий, що годі комусь визначити його довжину і ширину. Однак, щоб тобі легше було пізнати його смак, я опишу тобі лише одну краплину з нього. Всесвіт заповнюють незліченні живі істоти. Вони народжуються у 8 мільйонах 400 тисячах видів життя і блукають усім Всесвітом». Пояснення. Це виклик так званим ученим і філософам, які гадають, що живі істоти є тільки на цій планеті. Так звані вчені досягають місяця і кажуть, що там життя немає. Це не узгоджується з поясненнями Шрі Чайтанья Махапрабху. Він каже, що скрізь по Всесвіті розсіяні незліченні живі істоти, що народжуються в 8 мільйонах 400 тисячах видів життя. У Бхагавадгіті 2.24 ми читаємо, що живі істоти є сарвагата, тобто вони здатні проникати скрізь. Це означає, що живі істоти є скрізь. Вони живуть на суші, у воді, в повітрі, у вогні і в ефірі. Тобто живі істоти є в усіх матеріальних елементах. Весь матеріальний Всесвіт складений із 5 елементів – землі, води, вогню, повітря і ефіру. Чому ж тоді живі істоти повинні бути тільки на одній планеті, але на інших – ні? Послідовники Вед не можуть пристати на таку немудру теорію. З ведичних писань ми знаємо, що живі істоти є на всіх планетах, незалежно від того, складені ці планети з землі, води, вогню чи повітря. Ці живі істоти можуть не мати таких тіл, які ми бачимо на Землі, але вони мають інші тіла, складені з інших елементів. Навіть на Землі ми бачимо, що будова тіла тварин, які живуть на Землі, відмінна від будови тіл тварин, які живуть у воді. За різних обставин, умови життя різні, але живі істоти, поза сумнівом, є всюди. Навіщо нам заперечувати існування живих істот на тій чи іншій планеті? Ті, хто запевняє, що побували на місяці, не були там або ж своїм недосконалим зором не змогли побачити живих істот з таким тілом, яке мають жителі місяця. Живі істоти названо ананта – незліченними. Однак сказано, що вони поділяються на 8 мільйонів 400 тисяч видів. У Вішну Пурані перелічено «Джаладжана валакшані ставара лакшавімсатії крімайо рудрасанк'яка пакшинам досалакшанам». Трімшал лакшані пасава, чатур лакшані мануша. Існує 900 тисяч видів істот, які живуть у воді, 2 мільйони істот, що нерухомі, ставара, як от дерева та рослини, 1 мільйон 100 тисяч комах та плазунів і 1 мільйон видів птахів. Що ж до чотириногих, то їх 3 мільйони, а людей 400 тисяч. Деякі з цих видів існують тільки на одній планеті, а на інших їх може не бути. Але в будь-якому випадку живі істоти є на всіх планетах Всесвіту, навіть на Сонці. Такий присуд ведичних писань. Бхагавадгіта 2.20 підтверджує: «Наджаяте мріяте вакада чіннаям бутва бавітава набуя аджоніття са святоям пурану наганняте ганнямане саріре». Для душі не існує ні народження, ні смерті. Душа ніколи не виникала, ніколи не виникає і ніколи не виникатиме. Вона ненароджена, вічна, неминуща і первісна. Вона не гине, коли гине тіло. Живі істоти ніколи не гинуть, вони просто переселяються з однієї форми життя до іншої. Отже, еволюція виявляється в переході до вищих форм, відповідно до рівня розвитку свідомості. У різних формах життя ми бачимо різний рівень свідомості. Свідомість собаки відрізняється від свідомості людини. Навіть в межах одного виду ми бачимо, що свідомість батька відмінна від свідомості його дитини, і свідомість дитини відмінна від свідомості юнака. Коли свідомість відрізняється, немає сумніву, що й тіла відрізняються. Іншими словами, тіла відрізняються між собою
відповідно до відмінностей у свідомості між істотами, що перебувають в цих тілах. Це саме сказано також у Бхагавад-гіті 8.6. Ям-ям вапі смаран бхавам тяджан тянте калеварам там-таме вайти каунтея садатад бхава бхавіта. Свідомість істоти в момент смерті визначає тип тіла, яке вона отримає в наступному житті. Так відбувається переселення душі. Різні типи тіл вже існують. Ми переходимо з одного тіла до іншого відповідно до своєї свідомості. 139. Довжину і ширину живої істоти визначають як одну десятитисячну часточку кінчика волосини. Первинна природа живої істоти дуже тонка і невловима. Кешакрашата багасья сатамса садрішатмака джіва сукшма сварупоям санк'яти то хічіткана. Якщо розділити кінчик волосинки на 100 частин, тоді взяти одну з цих частин і розділити ще на 100 частин, то ця крихітна часточка матиме розмір однієї з незліченних живих істот. Всі вони чіткана, часточки духу, а не матерії. Пояснення. Цей вірш – цитата з коментаря до тієї частини Шрімад-Бхагаватам, де уособлені веди складають шану верховному боговій особі. Господь Кришна підтверджує це у Бхагавад-гіті 15.7. «Амай вамшо джіва локе джіва бхутах санатана». «Живі істоти в цьому зумовленому світі є мої вічні невід'ємні частки». Господь Срі Кришна сам ототожнює себе з крихітними живими істотами. Господь Кришна – це верховний дух, наддуша, а живі істоти – це його дуже крихітні невід'ємні частки. Певно, що ми не здатні розділити кінчик волосини на такі дрібні часточки, але в духовному вимірі такі дрібні часточки можуть існувати. Духовна сила така велика, що навіть одна атомарна частка духу може стати найпотужнішим інтелектом у матеріальному світі. Та сама духовна іскорка перебуває в мурасі і в тілі брами. Духовна іскорка отримує певний тип тіла відповідно до своєї карми матеріальної діяльності. Матеріальна діяльність проходить в добрі, страсті та невігластві, або в поєднанні цих якостей. Залежно від того, під впливом яких якостей матеріальної природи перебуває жива істота, вона і отримує відповідне тіло. Це остаточний висновок. 141. Балагра сата багасья сатада калпітасья ча багоджіва савігєя іти чага парасруті. Якщо ми розщепимо кінчик волосини на 100 частин, а тоді візьмемо одну з частин і розщепимо її ще на 100 частин, то ця десятитисячна частка буде рівна розміром живої істоти. Саме так сказано в найважливіших ведичних мантрах. Пояснення. Перші три пади цього вірша з Панчадаші чи Традіпи 81 взято із Шваташватару Панішади 5.9. 142. Сукшманам апягам джіва. Господь Кришна каже, серед крихітних часток я жива істота. Пояснення. Жива істота єдина з Верховним Богом особою і відмінна від нього. Як духовна душа, жива істота якісно єдина з Верховним Господом. Однак Верховний Господь більший за найбільше, тоді як жива істота менша за найменше. Тут процитована третя пада вірша з Шрімад-Бхагаватам 11.16.11. 143. Аперіміта друва станубріто ядисарва гатас таргіна сасья теті ніямо друва нитаратха аджанічаян маям тадавімучяніян трібавет самамануджана там ядаматам матадуштатая. Господи, живі істоти, що отримали матеріальні тіла, суть духовні, і їм не скласти ліку. Однак, якби кожна з них була всепронизуюча, то про їхню підвладність тобі не було б і мови. Проте, якщо визнати, що вони часточки вічносущої духовної істоти, часточки тебе, верховного духовного цілого, тоді слід визнати їхню повсякчасну підвладність тобі. Якщо живі істоти задовольняться, просто визнавши себе твоїми духовними часточками, вони будуть щасливі, маючи владу над багатьма речами. Остаточна істина полягає в тому, що вважати живі істоти і верховного Бога особу за одне й те саме – це помилкове судження. Воно не відповідає дійсності. Цей вірш взятий також із Шрімад-Бхагаватам 10.87.30 промовили уособлені веди. 144. Тарамаді ставара джангам дуїбеда джангаметіра як джала стала чара піведа.
несіченних живих істот поділяють на два різновиди – тих, що можуть пересуватись, і тих, що не можуть. До живих істот, які можуть пересуватись, належать птахи, мешканці вод і звірі. Пояснення. Шрі Чайтанья Махапрабху ясно визначає різні умови життя живих істот. Є дерева, є рослини, є камені, і всі вони не можуть рухатись, але на них, однак, треба дивитись як на живі істоти духовні іскри. В тілах дерев, інших рослин та каменів присутні душі. Всі вони – живі істоти. В тілах рухомих живих істот, як оце птахи, мешканці вод та звірі, перебуває така сама духовна іскра. Як тут сказано, є живі істоти, які можуть літати, плавати і ходити. Також слід зробити висновок, що існують живі істоти, які здатні жити і пересуватись у вогні та ефірі. Живі істоти мають різні тіла, складені з землі, води, повітря, вогню та ефіру. Слова «тарамад'є» означають в цьому Всесвіті. Весь матеріальний Всесвіт складений з п'яти матеріальних елементів. Було б помилкою гадати, що живі істоти живуть тільки на цій планеті, а на інших їх немає. Таке судження повністю розходиться з ведами. У Бхагавадгіті 2.24 сказано: Ачадьоямадахйоям акледьососья евача ніття сарвагата станур ачалоям санатана. Окрему душу неможливо розбити, розчинити, її не спалити і не висушити. Вона вічно суща, присутня скрізь, незмінна, нерухома і вічно однакова. Душа не має нічого спільного з матеріальними елементами. Будь-який матеріальний елемент можна розділити на шматки, як, скажімо, землю. Що ж до живої істоти, її не спалити і не розділити на шматки. Тому вона здатна жити у вогні. Можна прийти до висновку, що живі істоти є також і на Сонці. Чому б це живі істоти не могли жити на тій чи іншій планеті? Згідно з ведами, живі істоти можуть жити скрізь, де завгодно – на землі, у воді, в повітрі, в вогні. Та за будь-яких умов жива істота незмінна – стану. Зі слів Шрі Чайтанья Махапрабху та Бхагавадгіти випливає, що живі істоти існують скрізь по Всесвітах. Вони поширюються Всесвітом у формах дерев, всіляких рослин, мешканців вод, птахів, людей і так далі. 145. Тарамаді мануша джати аді алпатар, тарамаді млеча пулінда бауда шабар. Хоча таких живих істот, як люди, дуже мало, їхню кількість можна вважати ще меншою, тому що є багато нецивілізованих людей, як оце млечі, пулінди, бауди і шабари. 146. Веданіштамаді ардек ведамуккемане веданішіт папа коре дхарманагігане. Серед людей за цивілізованих вважають послідовників ведичних засад. Серед них половина визнає веди тільки на словах, а на ділі грішить, всіляко порушуючи ведичні заповіді. Такі люди не зважають на регулівні засади. Пояснення. Слово «веда» означає «знання». Оволодіти найвищим знанням означає пізнати Верховного Бога особу, наші стосунки з ним і, відповідно до цих стосунків, діяти. Діяльність, узгоджену з ведичними засадами, називають релігією. Релігійність полягає в дотриманні наказів Верховного Бога особи. Ведичні засади являють собою настанови, які дав Верховний Бог особа. Арії – це цивілізовані люди, що з незапам'ятних часів дотримуються ведичних засад. Неможливо знайти в історії людства моменту появи ведичних засад, які дано людині для того, щоб вона могла пізнати Верховну істоту. Основу правдивої релігії становлять книги чи наукові праці, які скеровують на пошук Верховної істоти. Існує багато релігійних систем, що відповідають різним місцевостям, учням і їхній здатності розуміти духовну науку. Найвищу релігійну систему описано в Шрімад-Бхагаватам 1.2.6 так. Савайпум сампародхармо ято бхактирадокшаджи. Найвища форма релігії – це релігія, яка розвиває в людині повну свідомість існування Бога, а також його образу, імені, якостей, розваг, обителі та всюдисущості. Повне пізнання цього всього являє собою досконалість ведичної науки. Мета ведичної науки – дати систематичне розуміння якостей Бога. Це засвідчує Кришна в Бхагавадгіті 15.15. Ведайща сарвер агам ейва ведя. Ціль вивчення вед – пізнати Бога.
Тому ті, хто справді живуть за ведичною наукою і намагаються наблизитись до Бога, не будуть грішити і порушувати цим самим наказ Верховного Господа. Однак, за нинішньої епохи Калі, хоча люди зараховують себе до найрізноманітніших релігій, більшість із них грішить, порушуючи ведичні заповіді. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху тут каже «Веда нішідда папа коре дхарма найгане». За цієї епохи люди можуть проголошувати себе послідовниками якоїсь релігії, але насправді не дотримуватись її засад. Замість того вони роблять всілякі гріхи. 147. Дармачарі мадє багут карманішта, корі карманішта мадє ека г'яні шешта. Серед послідовників ведичної науки більшість діє задля насолоди плодами діяльності і поділяє діяльність на хорошу та погану. Серед багатьох таких щирих, корисливих трудівників може трапитися один, що справді мудрий. Пояснення. Сіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, що слово «карманішта» стосується до того, хто прагне насолоджуватись плодами свого сумлінного труду та праведної діяльності. Деякі послідовники ведичних засад підносять все абсолютній істині без прагнення насолоджуватись плодами своїх праведних вчинків. Їх теж зараховують до «карманішт». Іноді можна бачити, як праведні люди з великими труднощами заробляють гроші, а тоді витрачають їх на добродійність, засновують благодійні програми, відкривають школи та лікарні. Як той, хто заробляє для себе, так і той, хто заробляє для загального добра, зветься карманішта. Серед мільйонів карманішт може трапитися один справді мудрий. Ті, хто уникає корисливої діяльності і дотримується обітниці мовчанки, прагнучи злитися з духовним буттям абсолютної істини, зазвичай відомі як г'яні – мудрі люди. Їх цікавить не корислива діяльність, а злиття з Усевишнім. В обох випадках і карманішта, і г'яні зацікавлені у власному добрі. Кармії прямо цікавляться особистою вигодою в матеріальному світі, тоді як г'яні зацікавлені в тому, щоб злитися з існуванням Всевишнього. Г'яні стверджують, що корислива діяльність хибує на недосконалість. Для них досконалість полягає в тому, щоб припинити діяльність і злитися з верховним буттям. Це мета їхнього життя. Г'яні хочуть усунути різницю між тим, хто знає, об'єктом знання і знанням. Це філософія монізму чи цілковитої єдності, і її відзначає духовна практика мовчання. 149. Корі гьяні мадді гой, ека джана мукта, корі мукта мадді дурлаба, ека Кришна бхакта. Серед багатьох мільйонів таких наділених мудрістю людей знайдеться, може, одна звільнена особа – мукта. А серед багатьох мільйонів таких звільнених осіб важко знайти, бодай, одного чистого відданого Господа Кришни. Пояснення. В Шрімад-Бхагаватам 10.2.32 сказано, що г'яні обмежені в своєму знанні і тому не досягають справжнього звільнення. Вони лише думають, що звільнені. Повного і досконалого знання особа набуває тоді, коли приходить на рівень пізнання Верховного Бога особи. Браметі, параматметі, Бхагаван іті шабдєте. Абсолютну істину саттявасту описують як Браман, Параматму і Бхагавана. Знання того, хто осягнув безособистісний браман та наддушу, недосконале доти, доки він підніметься на рівень пізнання Верховного Бога особи. Тому в цьому вірші ясно сказано «Коті мукта мад'є дур лаба ека Кришна бхакта». Тих, хто намагається пізнати безособистісний браман чи локалізовану параматму, визнають, звичайно, за звільнених, але знання їхнє недосконале, і тому в Шрімад-Бхагаватам їх названо «Вімукта маніна». Їхні знання недосконале, а тому недосконалі і їхні уявлення про звільнення. Досконале знання здобути можливо, якщо людина пізнає Верховного Бога особу. Це підтверджує в Бхагавад-гіті 5.29 Господь Кришна. Боктарам ягетапасам, сарвалокамагешварам, сугрідам сарвабутанам, гятвамам сантим річчаті. Якщо людина повністю усвідомила мене і знає, що я Верховний, хто насолоджується всіма жертвопринесеннями і аскезами, що я Всевишній Господь всіх планет та півбогів, і що я благодійник та доброзичливець всіх живих істот, вона досягає вмиротворення і звільняється від матеріальних страждань. Пошуки кармі, г'яні та йогів тривають далі, а доки людина ще не завершила свого пошуку, їй не знати спокою. Тому Бхагавад-гіта каже «Гятва мам шантім річчаті». Справжнє вмиротворення людина може знайти тоді, коли знає Кришну. Це описано в наступному вірші.
149. Кришна Бхакта Нишкама Атаева Шанта Бхукти Мукти Сирикамі Сакалі Ашанта. Відданий Господа Кришне, вільний від бажань і тому спокійний. Корисливі трудівники бажають матеріальної насолоди, г'яні бажають звільнитися, а йоги бажають матеріальної досконалості. І через таку свою хідь всі вони позбавлені спокою. Пояснення. Відданий Господа Кришне має одне єдине бажання – служити Кришні. Навіть так звані звільнені особистості сповнені бажань. Корисливі трудівники прагнуть поліпшити життєві умови, а г'яні хочуть злитися з Всевишнім. Йоги прагнуть матеріальної досконалості і йогічних та магічних сил. Усі ці невіддані хтиві, камі. Всі вони чогось бажають і тому не знають спокою. Формулу миру та спокою дає Бхагавад-гіта 5.29. Бхуктарам ягетапасам сарвалока махешварам сугридам сарвабутанам гятвамам шантим річчаті. Треба просто зрозуміти, що в усьому світі всіма жертвопринесеннями і аскезами насолоджується в кінцевому підсумку Кришна. І користь від них отримує він. Це означає, що слід усе робити задля того, щоб досягнути відданого служіння Кришні. Треба зрозуміти, що Кришна – верховна істота. Отож, всі матеріальні світи належать йому. Також треба зрозуміти, що Кришна – єдиний друг, який здатний зробити справжнє добро всім живим істотам. Сугрідам сарабутанам. Той, хто розуміє ці три істини про Кришну, відразу ж стає вільним від бажань, ніж кама, а внаслідок цього – вмиротвореним. Кришна Бхакта знає, що його друг Кришна, і що Кришна про нього всебічно піклується і здатний зробити для свого відданого все. Кришна каже «Канте прадиджані намі бхакта пранасяти». Сину Кунті, відверто проголошуй, що мій відданий ніколи не загине. Так запевняє нас Кришна. І тому відданий живе в Кришні і не шукає ніякої вигоди для себе. Сам Всеблагий завжди поряд з відданим. Тож навіщо відданому прагнути собі якогось блага окремо? Його єдина турбота – задовольняти Всевишнього, слугуючи йому якомога більше. Кришна Бхакта не має бажання особистої вигоди. Всевишній бере на себе всю турботу за нього. А ваша Ракшебе Кришна Вішваса Палана. Бхактівінода Такур каже, що він не бажає нічого, бо Кришна за будь-яких обставин про нього подбає. Відданий не тішить себе надією на те, що Кришна йому допомагатиме. Він просто покладається на Кришну, як дитина покладається на батьків. Дитина не має розрахунку на служіння батьків, але все одно завжди перебуває під їхньою опікою. Це і є нішкама – свобода від бажань. Хоча кармі, г'яні та йоги за допомогою різноманітної діяльності досягають бажаного, вони ніколи не бувають вдоволені. Кармі може тяжко трудитись, заробляючи свій мільйон доларів, але варто йому цей мільйон заробити, як йому хочеться ще один мільйон. Кармі не знають кінця своїм бажанням. Чим більше кармі дістає, тим більше бажає. Г'яні не можуть бути вільними від бажань, бо їм бракує тверезого глузду. Вони хочуть злитися з сяйвом брамана, але, навіть досягнувши цього, не можуть відчути там вдоволення. Є багато г'яні чи сан'ясі, які прийняли сан'ясу і зреклися світу як ілюзії, але потім повернулись у світ і взялись до політичної чи філантропічної діяльності або відкривають школи та лікарні. Це означає, що їм не вдалося досягнути істини брамана – брамасатям. Їм доводиться спускатись на матеріальний рівень і братись до благодійництва. Так вони плекають нові бажання, а коли ці бажання виконуються, вони бажають ще чогось нового. Отже, г'яні не здатний бути нішкама, вільним від бажань. Не можуть бути вільні бажань і йоги, тому що прагнуть йогічних сил, щоб демонструвати які-небудь магічні дійства і здобувати популярність. Навколо таких йогів збираються глядачі, а йогам хочеться дедалі більше хвалити лестощів. Неправильно користуючись своєю містичною силою, вони знову падають на матеріальний рівень. Вони не можуть стати нішкама, вільними від бажань. Висновок полягає в тому, що звільнитись від бажань можуть тільки віддані, що задоволені просто служінням Господеві. Тому Чайтанья Махапрабху каже тут «Кришна Бхакта Нішкама». Кришна Бхакта, відданий Кришне, задоволений Кришною, і через це йому не загрожує падіння. 150.
Муктанамапі сіддханам нараяна параяна судурлаба прашантатма корішвапі махамане. О, великий мудрецю! Серед багатьох мільйонів вільних від невіластва і від матеріального рабства осіб, а також серед багатьох мільйонів сід, що досягли майже повної досконалості, рідко трапляється хоча б один чистий відданий нараяни. Тільки такий відданий, справді повністю задоволений і вмиротворений. Пояснення. Цей вірш – цитата з Шрімад-Бхагаватам 6.14.5. Нараяна Параяна, відданий Господа Нараяни, це єдиний, хто щасливий. Той, хто став Нараяна Параяною, вже звільнився від матеріального рабства. Він уже володіє всіма йогічними силами. Не досягнувши рівня Нараяна Параяна і не піднявшись над рівнем Бхукті-Мукті-Сіді, неможливо стати повністю вдоволеним. Це рівень чистої відданості. Анябілашита шуням гянакарма денавритам анукулєна кришна нушідалам бхактируттама. Той, хто не бажає нічого, крім Кришни, і не збочує на шлях гьяна-марги, розвитку знання, звільняється від невігластва. На найвищому рівні перебуває той, хто вільний від впливу карми, корисливої діяльності, та йоги, розвитку містичних сил. Така особа просто покладається на Кришну і задоволена у своєму відданому служінні. У Шрімад-Бхагаватам 6.17.28 сказано: «Нараяна парахсарвей на кутасчана біб'яті». Така особа не боїться нічого. Вона однаково ставиться і до раю, і до пекла. Негідники не розуміють становища Нараяна Параяни і тому починають йому заздрити. Адже з ласки Нараяни відданий досягає в матеріальному світі щонайбільшого добробуту. Негідники заздрять Нараяні і його відданому. Але відданий намагається задовольнити іншого відданого Нараяни, бо знає, що задовольняючи представника Нараяни, він задовольняє безпосередньо самого Нараяну. Тому відданий намагається створити для свого духовного вчителя якнайліпші умови і підносить йому все найкраще. Люди сторонні, які нічого не знають про Нараяну, заздрять і Нараяні, і його відданому. Тому коли вони бачать добробут відданого Нараяни, вони заздрять ще більше. Але коли відданий Нараяни просить таких нетямущих людей, аби ті прийшли і жили разом із ним у тих самих зручних умовах, вони не погоджуються, тому що ніяк не можуть відмовитись від незаконного сексу, м'ясоїдства, азартних ігор і вживання алкоголю та інших дурманних речовин. Через це матеріаліст відмовляється від товариства Нараяна Параяни, дарма що заздрить матеріальному становищу відданого. У західних країнах, коли звичайні люди, торговці чи робітники, бачать, що наші віддані чудово живуть і харчуються, при тому не працюючи, їм кортить довідатись, звідки ми беремо гроші. Такі люди починають заздрити і запитують: як це можна так зручно жити, не працюючи? Звідки у вас так багато машин, усмішки на обличчях і хороший одяг? Вони не розуміють, що про відданих дбає Кришна, і тому дивуються, а деякі заздрять. 151. Баманда брамітекона багявана джів, гуру Кришна прасаде пая бактилота бідь. Згідно зі своєю кармою, живі істоти блукають всім Всесвітом. Деякі з них піднімаються на вищі, райські планетні системи, а деякі опускаються на нижчі. Якщо серед цих багатьох мільйонів блукальців якійсь живій істоті дуже пощастить, з милості Кришни вона дістає нагоду спілкуватися з істинним духовним вчителем. Ласкою Кришни та духовного вчителя така особа отримує сім'я ліани відданого служіння. Пояснення. Коли йдеться про браманду, ми маємо на увазі весь Всесвіт або скупчення мільйонів усесвітів. В усіх Всесвітах безліч планет, а на цих планетах безліч живих істот у повітрі, на землі і у воді. Повсюди розсіяні мільйони і трильйони живих істот, яких Майя з життя в життя змушує страждати і насолоджуватись згідно з наслідками їхньої корисливої діяльності. Таке становище зумовлених матерією живих істот. Серед цих численних живих істот та, якій справді пощастило, Бхагаван, з милості Кришни зустрічає істинного духовного вчителя. Кришна перебуває в кожному серці, і коли хтось чогось бажає, Кришна це бажання виконує. Якщо живій істоті випаде чи пощастить якось стикнутися з рухом свідомості Кришни, і вона забажає спілкуватись із його учасниками, Кришна, що перебуває в серці кожного, дає їй нагоду зустрітися з істинним духовним вчителем. Це має назву Гуру Кришна Прасад.
Кришна готовий дарувати свою милість всім живим істотам. І щойно якась із них бажає отримати милість Господа, Господь відразу ж дає їй нагоду зустріти істинного духовного вчителя. Такі щасливі особі дають силу і Кришна, і духовний вчитель. Кришна допомагає їй зсередини, а духовний вчитель – ззовні. І Кришна, і духовний вчитель завжди готові допомогти щирій живій істоті звільнитися від матеріального рабства. Як це відбувається і як можна стати таким щасливим обранцем, видно з життя Шіли Нарадимуні. За попереднього життя він народився сином служниці. Таке походження, певно, що не дає престижного становища, але його матір, на щастя, слугувала вайшнавам. Коли ці вайшнави перечікували в їхньому домі поруч у Турмасі, маленький Нарада скористався з нагоди, щоб послужити їм. Зласкавившись над хлопчиком, ці вайшнави дали йому решток своєї їжі. Слугуючи вайшнавам і слухаючись їх, хлопчик прихилив до себе їхню ласку і завдяки неявній милості вайшнавів поступово став чистим відданим. В наступному житті він став Нарадамуні, найпіднесеніший з усіх вайшнавів і їхній найважливіший гуру та ачар'я. Ідучи стопами Нарадамуні, цей рух свідомості Кришни слугує всьому людству і дає кожному нагоду зустрітися з Кришною. Той, кому пощастить, тісно зв'яже з цим рухом своє життя. Тоді, з милості Кришни, життя такої людини увінчається успіхом. В серці кожного дрімає Кришна Бхакті, любов до Кришни, і в спілкуванні з хорошими відданими ця любов прокидається. Як сказано в читанні Чаритамриті, Мадхія 22.107, «Ніття сіда Кришна прейма садека буной, шаванаді шудачіте короє удой». Віддане служіння Кришні дрімає в кожному. Коли людина просто спілкується з відданими, слухає їхні корисні настанови і повторює мантру Гарі Кришна, в ній прокидається її приспана любов до Кришни. Так людина дістає сім'я відданого служіння. Гуру Кришна Прасади Пая Бхактилата Біч. 152. Малігоє коре сей біджа аропан, шавана кіртан джале короє се чан. Отримавши сім'я відданого служіння, треба дбати про нього. Треба стати садівником і посадити його в своєму серці. Якщо людина поливатиме сім'я регулярними шаванам та кіртанам, слухаючи та повторюючи, це сім'я пустить паросток. Пояснення. Жити в товаристві відданих чи жити в храмі означає зануритись у шаванам кіртанам. Іноді неофіти думають, що можна практикувати шаванам кіртанам, не поклоняючись божествам. Але така практика шаванам кіртанам призначена для відданих, які піднялись на дуже високий рівень, як оце Харідас Такур. Харідас Такур практикував метод шаванам кіртанам, не поклоняючись божествам. Однак не слід імітувати Харідаса Такура і відкидати поклоніння божествам, намагаючись практикувати тільки шаванам кіртанам. Для відданих неофітів це неможливо. Слова Гуру Прасад вказують на те, що духовний вчитель дуже милостивий і ласкаво дарує учневі віддане служіння. Це найбільший дар, який тільки може дати духовний вчитель. Ті, хто робив у минулому праведні вчинки, гідні отримати найвище благословення в житті. І щоб дарувати це благословення, Верховний Богособа посилає свого представника, який передає його милість. Наділений милістю Верховного Богособи, духовний вчитель роздає цю милість людям піднесеним і праведним. Духовний вчитель вчить своїх учнів виконувати віддане служіння Верховному Богові особі. Це зветься Гуру Кріпа. Те, що Кришна посилає істинного духовного вчителя достойному учневі – це Кришна Прасад, милість Кришни. З милості Кришни людина зустрічає істинного духовного вчителя, а з милості духовного вчителя учень досконало опановує науку відданого служіння Господеві. Бхакті Лата Біджа означає сім'я відданого служіння. Все має якусь первинну причину чи сім'я. Кожне вчення, план чи програма починається насамперед із задуму. Це називається біджа або сім'я. Методи, правила і приписи, що за їхньою допомогою людина досконало опановує мистецтво відданого служіння, становлять бхакті лата біджу – сім'я відданого служіння. Цю бхакті лата біджу отримують з милості Кришни від духовного вчителя. До інших насінин, що їх називають ан'я білаша біджі, належать карма біджа та г'яна біджа. Якщо комусь не пощастило дістати від духовного вчителя бхакті лата біджу, він замість неї плекає такі насінини, як карма-біджа, г'яна-біджа або політичні, соціальні та філософські біджі. Проте бхакті-лата-біджа відрізняється від усіх інших бідж. Дістати бхакті-лата-біджу можна тільки з милості духовного вчителя.
Тому треба задовольнити духовного вчителя і отримати бхакти лата біджу. Ясья прасада бхагават прасада. Бхакти лата біджа – це початок відданого служіння. Якщо людина не задовольнила духовного вчителя, вона отримує тільки біджу або корінне начало карми, г'яни та йоги, але не благословенне віддане служіння. Натомість той, хто вірний духовному вчителю, здобуває бхакти лата біджу. Бхакти лата біджу одержують разом з посвятою від істинного духовного вчителя. Отримавши милість духовного вчителя, треба повторювати його настанови, і це зветься шраванам кіртанам – слухати і прославляти. Той, хто не слухав належним чином духовного вчителя або не дотримується регулярних засад, неспроможний повторювати славу Господа, виконувати кіртанам. Це пояснено в Бхагавад-гіті 2.41. Ваява саятміка буддгір екега корунандана. Той, хто не слухав уважно настанови духовного вчителя, непридатний прославляти чи проповідувати вчення відданого служіння. Бхакти лата біджу треба поливати, слухаючи настанови духовного вчителя. 153. Упаджія барелата браманда беріяй віража брама лока бері парав'йома пай. Якщо людина поливає бхакти лата біджу, та пускає пагінець, і поступово пагінець перетворюється на ліану, яка виростає до таких розмірів, що протинає оболонки Всесвіту, а тоді переростає ріку віража, що тече між духовним і матеріальним світами. Ліана досягає брамалоки, сяйва брамана, а тоді, пройшовши цей простір, досягає духовного неба і духовної планети Голока Вріндавана. Пояснення. Зазвичай ліана шукає притулку у великого дерева, але бхакти-лата, ліана з енергії духовної, не може знайти собі притулок на жодній планеті матеріального світу. Жодне дерево на матеріальних планетах не може послужити опорою і притулком для бхакти-лати. Інакше кажучи, віддане служіння не може бути присвячене нічому матеріальному. Віддане служіння призначене суто для верховного Бога особи. Іноді люди з мізерними знаннями проголошують, що бхакти можна скерувати також на матеріальні речі. Іншими словами, вони кажуть, що можна віддано служити так само і батьківщині чи півбогам. Але це неправда. Віддане служіння призначене суто для верховного Бога особи і перебуває поза матеріальною сферою. Між духовною і матеріальною природами лежить ріка чи причиновий океан. Води цієї річки не зазнають впливу трьох гун матеріальної природи, тому її називають віраджа. Префікс «ві» означає «вігата» – цілковито усунутий, а слово «раджас» означає «вплив матеріального світу». Жива істота, яка перебуває на цьому рівні, цілковито вільна від пут матерії. Для г'яні, що хочуть злитися з сяйвом брамана, є брамалока. Однак бхакти-лата не знаходить притулку не лише в матеріальному світі, а й у брамалоці, дарма що брамалока існує поза матеріальним світом. Бхакти-лата росте далі, аж досягає духовного неба, де розміщена Голока Вріндавана. 154. Табеджай тадупарі Голока Вріндаван Кришна чарана калпа врікше коре арохан. Ліана бхакти, яка коріниться в серці людини і яку поливають водою шраванам кіртанам, росте дедалі вище. Так вона знаходить притулок у, побажай дерева, лотосових стіп Крішни, що вічно залишається на планеті Голока Вріндаван, в найвищій частині духовного неба. Пояснення. У Брамасамхіті 5.37 сказано: Ананда чинмай раса пратибавіта біста бір'я ейвані джарупа тая калабі голока ейвані васаття кілатма буто говінда маді порушам тамахам баджамі. Я поклоняюсь Говінді, предвічному Господові. Він живе в своєму царстві на Голоці разом із радогою, втіленням енергії екстазу, ладіні, схожою на його власну духовну постать. Їх оточують повірниці ради, поширення її тіла, наснажені вічнорадісною духовною расою. У духовному світі Верховний Богособа Крішна поширює себе силою своєї духовної енергії. Він має вічну форму блаженства і знання – Сачід Ананда Віграга. Кожен в тому світі утворений з тої самої енергії – Ананда Чінмая Раса. Стосунки між Верховним Богособою та його слугою – це Чінмая Раса. І Крішна, і його почет, і його оточення – це прояв тої самої енергії Чінмая. Так Верховний Богособа проявляється скрізь у духовному світі, а коли ця енергія Чінмая поширюється в матеріальній енергії, вона виявляє якість всепроникності.
Суть цього в тому, що Верховний Богособа, хоча і не покидає своєї планети Голоки Вріндавани, разом з тим присутній скрізь – Андантарас та Параману Чаянтарастам. Він присутній у всіх Всесвітах, хоча їх безліч, і він присутній навіть в атомі. Ішварасара Буттанам Гріддеша Раджуна Тіштаті. Він присутній також у серцях всіх живих істот. Це його всепронизуюча енергія. Голока Вріндаван – це найвища планета духовного світу. Щоб потрапити до духовного світу, треба проникнути крізь оболонки матеріального Всесвіту, а ще далі – крізь Брамалоку, духовне сяйво. Тоді можна дістатись планети Голока Вріндаван. В духовному світі є також інші планети, які звуть Вайкунтами, і на цих планетах з шаною і трепетом поклоняються Господу Нараяні. На цих планетах панує Шанта Раса, а деякі відані там пов'язані з Верховним Богом Особою стосунками Дас'я Раси, настрою слугування. Що ж до дружньої раси, на Вайкунтах ця раса проявляється як Гоурава Сак'я – дружба в стосунках поваги і трепету. Інший різновид дружньої раси, проявлений як Вішрамба – дружба на рівних, можна знайти на планеті Голока Вріндавана. Є ще вищі стосунки – служіння у Ватсалі расі – батьківській любові, а найвищі з усіх – це стосунки з Господом у Мадгур'я расі – коханні. Повністю ці 5 рас проявляються в стосунках з Господом у духовному світі. Тому Ліана Бхакті Лата знаходить притулок тільки в духовному світі біля лотосових стіп Крішні. 155. Таган вістаритаго я пале према пал, іхам малішече ніття шаванаді джал. На Голоці Вріндавані Ліана сильно розростається і приносить плід любові до Крішни. Хоча садівник все ще у матеріальному світі, він регулярно поливає Ліану, слухаючи про Крішну і прославляючи його. Пояснення. На Голоці Вріндавані віддані мають дуже тісні взаємини з Верховним Богом Особою. Відданий служить Господові з великою екстатичною любов'ю. Цю любов особисто проявляв Шрі Чайтанья Махапрабху, навчаючи людей матеріального світу. Плід рослини відданості – це чисте бажання служити і задовольняти чуття Верховного Бога Особи. Крішнендрія Пріті Ічча Дхари Прейма Нама. Читання Чайтамрита Аді 465. В духовному світі ніхто не має жодного іншого бажання, крім бажання задовольняти чуття Верховного Бога Особи. Зумовлена душа в матеріальному світі не може ні зрозуміти, ні оцінити те, що чистий відданий в матеріальному світі виконує довірене служіння Господові з почуття екстатичної любові і завжди намагається задовольняти чуття Верховного Господа. Дарма, що чистий відданий живе в матеріальному світі, він повсякчасно виконує довірене служіння Господові. Звичайний відданий неофіт цього не розуміє. Через це сказано «Вайшнавера крія мудра вігєга набуджай» – дії чистого вайшнава не збагнути навіть великому вченому в матеріальному світі. Кожна жива істота блукає Всесвітом в різних видах життя і на різних планетах відповідно до наслідків своєї корисливої діяльності. Лише одній з багатьох мільйонів живих істот щастить отримати сім'я Бхакті-лати – ліани відданого служіння. З ласки духовного вчителя і Крішни людина плекає Бхакті-лату, регулярно поливаючи її водою Сраванам-кіртанам, слухання і повторення. Так сім'я Бхакті-лати пускає пагінець, росте дедалі вище через весь Всесвіт і нарешті протинає оболонку матеріального Всесвіту і досягає духовного світу. Там Бхакті-лата росте далі, аж поки досягне найвищої планетної системи Голока Вріндавани, де живе Крішна. Там Ліана знаходить притулок біля лотосових стіп Господа, і це її кінцеве призначення. Тепер Ліана починає приносити плоди екстатичної любові до Бога. Відданий, що плекає Ліану, повинен бути дуже старанний. Сказано, що не слід припиняти поливати рослину відданості. Іган малі шече ніття сраваналіджал. Немає такого рівня, на якому, ставши зрілим відданим, можна припинити, слухати і повторювати. Якщо відданий перестає це робити, він неодмінно падає з рівня відданого служіння. Навіть якщо відданий перебуває на дуже високому рівні відданого служіння, він не повинен залишати цю практику поливання Шраванам Кіртанам. Якщо хтось залишає цю практику, причина цього коріниться в якійсь образі. Про це йде мова в наступному вірші. 156. Дали вайшнава парад утихати мата упаревачінде тарасукі джая пата. Якщо відданий, що плекає в матеріальному світі рослину відданого служіння, ображає стопи вайшнава, його образу порівнюють до скаженого слона,
який з коренем вириває цю рослину і ламає її. Від цього листя ліани засихає. Пояснення. Відданість зростає в спілкуванні з вайшнавами. Тандера чарена сейві бакта саневас джанами джанами гой ейя білаш. Нарутам Дастакур, даючи приклад сам, наголошує, відданий повинен завжди пам'ятати про те, що треба задовольнити попереднього ачар'ю. Духовний вчитель представляє для відданого всіх госвамі. Бути ачар'єю, духовним вчителем, може бути тільки той, хто неухильно ступає слідами учнівської послідовності ачар'ї. Якщо людина бажає справжнього прогресу у відданому служінні, єдине, що вона повинна бажати, це вдовольняти попередніх ачар'їй. Ей чай госай джара муйтар дас. Треба завжди вважати себе за слугу слуги ачарії і з таким умонастроєм жити в товаристві вайшнавів. Однак, якщо відданий гадає, що він уже дуже зрілий і здатний жити окремо від товариства вайшнавів, і через це, образивши якого-небудь вайшнава, перестає дотримуватись регулівних засад, то його становище стає дуже небезпечне. Образи проти святого імені пояснено в Аді Лілі, главі 8, вірші 24. Коли людина порушує регулівні засади і живе за своїми примхами, це порівнюють до скаженого слона, який вириває бактілату з коренем і трощить її на друзки. Так бактілата висихає. До таких образ насамперед належить непослух настановам духовного вчителя. Це називається гуру авагія. Отож, відданий повинен пильно стерегтись, щоб не вчинити образи духовного вчителя, не послухавшись його настанов. Щойно відданий відхиляється від настанов духовного вчителя, це відразу ж починає викорчовувати бакті-лату і поступово на ній засихає все листя. 157. Тате малі джатна курі коріаваран, апарада гастірняйте нагаяудгам. Садівник повинен захистити ліану, огородивши її з усіх боків, щоб туди не міг зайти скажений слон. Пояснення. Коли бактілата пішла в ріст, відданий повинен захистити її, з усіх боків огородивши. Відданий неофіт повинен захиститися, оточивши себе чистими відданими. Це не дасть скаженому слону викорчувати його ліану бактілати. Коли людина спілкується з невідданими, це дає скаженому слону повну свободу. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Асад Цанга Т'яга і Вайшнава Ачар». Найперша турбота вайшнава полягає в тому, що він повинен залишити товариство невідданих. А коли так званий зрілий відданий залишає товариство чистих відданих, він чинить велику образу. Людина – це соціальна тварина, і якщо хтось залишає товариство чистих відданих, йому доведеться спілкуватися з невідданими – Асад Цанга. Маючи справу з невідданими і беручи участь в їхній діяльності, так званий зрілий відданий впаде жертвою подібної до скаженого слона образи. Така образа швидко зводить на нівець всі попередні досягнення і ріст. Тому треба старанно захищати ліану, огородивши її з усіх боків, тобто дотримуючись регулярних засад і спілкуючись із чистими відданими. Навіть якщо хтось гадає, що в товаристві свідомості Кришни багато псевдовідданих і невідданих, все одно йому слід триматися цього товариства. Якщо хтось гадає, що члени товариства не чисті віддані, він може спілкуватися безпосередньо з духовним вчителем. І якщо в нього виникають які-небудь сумніви, йому слід звернутися до духовного вчителя за настановами. Однак, якщо людина не виконує вказівок духовного вчителя, який наказує дотримуватись регулярних засад і повторювати й слухати святе ім'я, то їй не вдасться стати чистим відданим. Йдучи за своїми вигадками, людина падає. Спілкуючись із невідданими, людина порушує регулярні засади і гине. В Падешамріті 2 Шіла Рупа Госвамі сказано: «Аттягара праясасча праджалпо ніямаграга джанасангашчалулямча шадвірбактір вінашяті». Для відданого служіння згубна прив'язаність до шести різновидів діяльності. 1. Їсти забагато або накопичувати надмір речей та грошей. 2. Докладати надмір зусиль заради того, щоб досягнути важко досягненні мирські цілі. 3. Без потреби вести розмови на мирські теми. 4. Дотримуватись правил і приписів шастр лише для годиться, а не для духовного поступу, або відкидати правила та приписи шастр і діяти незалежно чи за примхою, не визнаючи ніяких авторитетів. 5. Спілкуватися з матеріалістичними людьми, що далекі від свідомості Крішни. І 6. Жадати мирських здобутків. 158.
Кинту яди латар санге уте упасакка букти мукти ванча джата асанкхя таралекха. Іноді поряд з ліаною відданого служіння виростають шкідливі рослини, як оце бажання матеріальної насолоди чи звільнення із матеріального світу. Різновидів таких шкідників є безліч. 159. Нішідда чар кутінаді джіва хінсан лава пуджа пратіштарі джата упасакка ган. Деякі з шкідників, що виростають поряд із рослиною бакті, це поведінка недостойна людини, що прагне досконалості, інтриганство, забій тварин, пошук матеріального зиску, світської слави чи світської впливовості. Все це рослини-шкідники, бур'яни. Послівний переклад. Нішідда ачар – поведінка недостойна людини, що прагне досконалості. Курі наті – політичні інтриги. Діва гімсан – непотрібне вбивство тварин чи душі. Лаба – матеріальна вигода. Пуджа – шана, якої здобувають, догоджаючи світським людям. Пратішта аді – досягнення впливового становища з матеріального погляду тощо. Ята – усі ці. Упашака гана – шкідливі рослини. Пояснення. Писання визначають, що ті, хто серйозно старається досягнути досконалості, повинні поводитись певним чином. У русі свідомості Крішни ми рекомендуємо нашим вихованцям не їсти м'яса, не грати в азартні ігри, не вступати в незаконні статеві стосунки і не вживати дурманних речовин. Людям, які дозволяють собі такі речі, ніколи не досягнути досконалості. Отож, ті, хто розраховує досягнути досконалості і повернутися до Верховного Бога, повинні жити за цими регулівними засадами. Кутінаті, інтриганство чи дипломатія не може вдовольнити атму чи душу. Це не може вдовольнити навіть тіло чи розум. Розум пройди світа завжди сповнений підозри, тому наші стосунки завжди повинні бути відверті і засновані на авторитеті вед. Якщо ми поводитимось із людьми лицемірно чи дипломатично, це зашкодить нашому духовному росту. Джіва гімсан означає вбивати тварин або мати зло на інших живих істот. Вбивати нещасних тварин – це, безперечно, зло до них. Людське життя призначене для того, щоб пізнати свідомість Крішни, Атато Брахма Джигьяса, щоб розпитувати про Верховний Браман. Всі, хто отримав людську форму життя, мають нагоду пізнати Верховний Браман. Так звані лідери людського суспільства не знають істинної мети людського життя і тому віддають сили гонитві за економічним розвитком. Це зводить на манівці широкий загал. Всі держави та народи наполегливо дбають про те, щоб поліпшити умови їди, сну, парування та самозахисту. Людська форма життя призначена ще для чогось іншого, а не тільки для поліпшення цих чотирьох принципів тваринного існування. Їда, сон, парування і самозахист – це проблеми, які ми зустрічаємо в тваринному царстві, і тварини вирішують свої проблеми без труднощів. Чому людське суспільство має віддавати стільки сил на розв'язок цих самих проблем? На жаль, людей не навчено цієї простої філософії. Вони думають, що поступ цивілізації полягає в дедалі більшій чуттєвій втісі. Існує багато релігійних проповідників, які не знають, як вирішити головні проблеми життя. І тому вони так само навчають людей тим чи іншим способом задовольняти чуття. Це також Джіва Гімсана. Такі релігійні наставники не дають істинного знання і тому збивають людей з пуття. Що ж до матеріальної вигоди, тут слід зрозуміти, що з усіма матеріальними статками доведеться розпрощатися під час смерті. На жаль, люди не знають, що після смерті життя триває. Тому матеріалісти марнують свій час, нагромаджуючи матеріальні статки, з якими їм під час смерті доведеться розпрощатися. Такі статки не дають вічної користі. Так само нічого не варта світська слава, бо після смерті доведеться отримати інше тіло. Матеріальна слава і титули – це прикраси, яких не забрати з собою до наступного тіла. В наступному житті все піде в непам'ять. Всі ці перешкоди у вірші названо шкідливими рослинами. Вони тільки перешкоджають ростові головної ліани – бактілати. Треба пильно стерегтися цих шкідників. Іноді вони виглядають достото як ліана бактілата. Вони сплітаються із бактілатою і на вигляд від неї не відрізняються. Проте їх названо упашака. Чистий відданий бачить різницю між ліаною бактілата і ліаною матеріалізму. І він пильно стежить, щоб розрізняти їх і розмежовувати. 160. Сикапай упашака баріджай стабдагоє муласака баріте напай. Якщо відданий не відокремлює ліану бактілата від сторонніх рослин, то вода, якою він поливає бактілату, не дає користі, бо живить ці сторонні рослини, а бактілата в'яне. Пояснення.
якщо повторювати мантру Гарі Кришна і не уникати образ, то ростимуть ці шкідливі ліани. Не слід користуватися мантрою Гарі Кришна для того, щоб досягнути якоїсь матеріальної вигоди. У вірші 159 сказано: Нішідачар кутінаті діва гімсан, лава пуджа пратіштаді джатта упасака гана. Шкідливі ліани описав Шіла Бхактисіданта Сарасваті Такур. Він пише, що той, хто слухає та повторює святі імена і не старається позбутися образ, розвиває матеріальну прив'язаність до чуттєвої насолоди. Хтось може також розвинути бажання звільнитися від пут матерії, чого прагнуть майаваді, або прив'язатись до йога-сідді і бажати чудесних йогічних сил. І якщо хтось прив'язався до матеріальних чудес, його називають сідді-лобі – жадібним до матеріальної досконалості. Також можна впасти жертвою згубного впливу дипломатичної або лицемірної поведінки. Або ж дехто зав'язує стосунки з жінками задля незаконних статевих зносин. Хтось може виконувати віддане служіння на показ, як от Пракрита Сагаджії. А ще хтось шукає підтримки своїй філософії, приєднуючись до якої-небудь касти, чи ототожнюючи себе з якою-небудь династією і проголошуючи монополію на духовний розвиток. Так можна стати псевдогуру, так званим духовним вчителем, чиє становище спирається просто на сімейні традиції. Можна прив'язатись до чотирьох форм гріховної діяльності – незаконного сексу, вживання дурманних речовин, азартних ігор і м'ясоїдства. Або ж можна вважати, що вайшнав належить до тієї чи іншої касти чи релігійної громади. Можна думати, це індійський вайшнав, а це європейський вайшнав. Європейських вайшнавів не слід пускати до храму. Тобто можна оцінювати вайшнава з погляду його народження, одного вважаючи за вайшнава брамана, іншого за шудру, ще іншого за млеччу і так далі. Або ж можна намагатись зробити спів мантри Гарі Кришна або читання Шрімад Бхагаватам способом заробітку. Або ж людина може вдатись до спроб незаконним шляхом поліпшити своє фінансове становище. Також людина може вдатись до дешевої імітації вайшнава, повторюючи святі імена на самоті, щоб здобути шану світських людей. Або ж людина може забажати світської слави і задля неї піти на компроміс із невідданими в тому, що стосується філософії чи духовного життя. Або людина може стати прихильником спадкової кастової системи. Всі ці відхилення – пастки особистої чуттєвої насолоди. Ошукуючи невігласів, людина може вдавати дуже високий рівень духовного життя, аби заробити ім'я саду, махатми чи релігійного діяча. Все це означає, що так званий відданий став жертвою рослин-шкідників, і що справжня ліана бактілата не росте, бо вони її заглушили. 161. Пратамею пасаккара короє чайдан, табемула саккабарє джая вріндаван. Розумний відданий, щойно він помічає появу шкідливого бур'яну поряд із головною ліаною, повинен відразу ж вирвати його. Тоді справжня ліана, бакті лата, гарно росте, повертається додому до Бога і шукає притулку під лотосовими стопами Крішни. Пояснення. Якщо хтось привабився шкідливими рослинами і став їхньою жертвою, він не зможе просуватися шляхом назад до Бога. Замість того він залишається у матеріальному світі і присвячує себе діяльності, яка не має нічого спільного з чистим відданим служінням. Така людина може піднятись на вищі планетні системи, але залишається в матеріальному світі і тому змушена далі зазнавати троїстих матеріальних страждань. 162. Примапалапакі паремалія садай лата аваламбі малі каупаврікшапай. Коли плід відданого служіння достигає і падає, садівник куштує цей плід і, отримуючи повне благо від вирощеної ліани, досягає побажай дерева лотосових стіп Крішни на Голоці Вріндавані. 163. Тагансей калпаврікер короє сиван цукей примапалро сакоре асадан. Там відданий служить лотосовим стопам Господа, що їх порівнюють до дерева, яке виконує бажання. Він у великому блаженстві насолоджується смаком плоду любові і здобуває вічне щастя. Пояснення. Слово «таган» свідчить про те, що у духовному світі можна смакувати сік плоду відданого служіння і так відчувати блаженство. 164. Ейто парамапал парамапорушарта джанна агетрі натулья чаріпорушарта. Скуштувати плід відданого служіння на Голоці Вріндавані – це найвища досконалість життя, перед якою тьмяніють всі чотири прояви матеріальної досконалості – релігійність, економічне процвітання, насолода чуттів і звільнення. Пояснення. Найвище досягнення г'яні чи імперсоналістів – це злиття з Всевишнім або мокша, як часто називають звільнення.
Найвище досягнення йогів – це 8 матеріальних досконалостей, як оце аніма, лагіма чи прапті. Але все це – ніщо порівняно з вічним блаженством відданого, який повернувся до Верховного Господа і насолоджується смаком плоду відданого служіння лотосовим стопам Господа. Проти цього будь-яка матеріальна досконалість, навіть звільнення, малоістотна. Тому чистого відданого такі речі ніколи не цікавлять. Єдине, що його цікавить, це вдосконалювати своє віддане служіння Господові. Що стосується імперсоналістів, філософів-моністів, то щастя, якого вони досягають, розвінчене в наступному вірші, який можна знайти також у Лаліта Мадаві Шіли Рупи Госвамі. 165. Рідха сіддхі враджа віджаїта саття дарма самадхір брахманандо гурурапі чаматкараяти ватават яват премнам мадуріпу васікара сіддхау шадхінам Гандоу п'янта карана сарані пантатам на праяті. Дивовижні матеріальні достоїнства та багатства, як оце сіддхі, досконалі браманічні якості, саття, шамати, дікша та інші, йогічний транс та моністичне блаженство злиття з браманом вражають людей лише доти, доки вони не відчують хоча б найвіддаленішого аромату чистої любові до Крішни, що, немов чудесне зілля, полонить Господа Крішну в серці людини. Пояснення. Існують різні містичні сили, відомі як сіддхі-враджа, а також досконалі браманічні якості, досконалий йогічний транс чи досконале злиття з Всевишнім. Усі ці прояви матеріальної досконалості, звісно, дуже приваблюють світську людину, але вони здаються чимось видатним лише доти, доки людина не звернулась до відданого служіння. Віддане служіння може підкорити верховного богоособу, що над ним немає нікого вищого і що йому кориться все у Всесвіті. У трансцендентному світі жителі Голоки Вріндавана проявляють 5 раз настроїв – нейтральні стосунки, слугування, дружба, батьківська любов і кохання. Ці почуття дають Господові таку насолоду, що він віддає себе в руки відданим. Наприклад, мати Яшода перебуває на такому високому рівні відданого служіння, що Крішна погоджується коритись її різці. Іншими словами, 5 основних смаків відданого служіння настільки піднесені і славетні, що можуть підкорити навіть верховного богоособу. Натомість так звані сіддхі, чи досконалості матеріального світу, вражають лише доти, доки людина зацікавиться відданим служінням. Тобто досконалість, якої досягають кармі, г'яні, йогі та інші, приваблює тільки поки людина не піднялась до рівня відданого служіння, сила і велич якого така видатна, що може навіть підкорити своїй владі найвищого владику – Крішну. 166. Суда бакті гойте гоя приймаут панна, оттайва суда бактір коїла канна. Коли людина приходить до чистого відданого служіння, вона розвиває любов до Верховного Бога. Тому тепер я опишу деякі ознаки чистого відданого служіння. Пояснення. У Бхагавад-гіті 18.55 сказано «Бактя мама біджана діябан яща смітатватага». Без відданого служіння неможливо пізнати Верховного Бога особу таким, який він насправді є. 167. «Ан'я білашіта шуням г'яна кармад'яна врітам анукул'єна Крішнану шіланам бактіруттама». Послівний переклад. «Ан'я абілашіта шуням». Без будь-яких бажань, крім бажання служити Господові Крішні, тобто без матеріальних бажань, як оце бажання їсти м'ясо, насолоджуватись незаконним сексом, грати в азартні ігри чи вживати дурманні речовини. Г'яна – філософським знанням моністів Маєваді. Примітка – тут слово «г'яна» не стосується досконалого знання у відданому служінні. Шлях відданого служіння треба вивчати, опановуючи знання всіх вед – Бактя, Срута, Грігітая, Бхагаватам 1, 2, 12. Карма – корисливою діяльністю. Аді – практикою штучного відречення, механічними вправами йоги, вивченням філософії Санк'я тощо. Анавритам – непокрите. Анукул'єна – з бажанням задовольнити Крішну. Крішна Анушіланам – розвиток служіння Крішні. Бакті Уттама – віддане служіння найвищого рівня. Щоб розвинути віддане служіння найвищого рівня, треба звільнитись від усіх матеріальних бажань, прив'язаності до пізнання моністичної філософії та корисливої діяльності. Відданий повинен повсякчасно служити Крішні, прагнучи задовольнити його бажання. Пояснення.
Цей вірш можна знайти теж у Бхактірасамріта Сінду 1.1.11 Шіли Рупи Госвамі. Як ми знаємо з Бхагавадгіти 9.34 і 18.65, Верховний Богособа хоче, щоб кожен думав про нього повсякчасно. Ман-мана бхава-мад-бхакта. Кожен повинен стати відданим Господа, а не відданим якого-небудь півбога. Кожен повинен виконувати віддане служіння Господові, а також арчану поклоніння божествам у храмі. Ман-мана бхава-мад-бхакто мад'яджі мам намаскуру. Кожен повинен регулярно кланятись Верховному Боговій особі. Такі бажання Верховного Господа, і хто щиро прагне задовольнити його бажання, той справді чистий відданий. Крішна хоче, щоб усі йому віддались, тож виконувати віддане служіння означає нести цю вість по всьому світі. Господь відкрито проголошує в Бхагавад-гіті 18.69 «Начата сман манушєєшу кащін ме прікрит тамага» Той, хто проповідує благу вість Бхагавад-гіти задля загального добра, Крішні найдорожчий з усіх. Господь повідав Бхагавад-гіту для того, щоб люди могли організувати своє суспільство досконало з усіх поглядів – політичного, соціального, економічного, філософського і релігійного. Рух свідомості Крішни може підняти людське суспільство на вищий рівень з будь-якого погляду. Тому той, хто поширює філософію свідомості Крішни задля добра всіх зумовлених душ у Всесвіті, досконалий у чистому відданому служінні. Ключ до успіху полягає в тому, що відданий повинен знати, чого від нього хоче Крішна. Дізнатись про це можна за посередництвом духовного вчителя, істинного представника Крішни. Шіла Рупа Госвамі радить «Адав Гурва Асраям». Той, хто має серйозний намір виконувати чисте віддане служіння Господові, повинен знайти притулок у духовного вчителя, що належить до учнівської послідовності, яка передає знання від самого Крішни. «Евам парампара праптам». Імам Раджар Шайовідугу. Не прийнявши істинного духовного вчителя, що належить до учнівської послідовності, неможливо збагнути істинної мети відданого служіння. Тому слід знайти притулок в істинного духовного вчителя і погодитись діяти під його керівництвом. Головне завдання чистого відданого – це задовольнити свого духовного вчителя, який всі сили присвячує поширенню свідомості Крішни. Якщо ж комусь вдається задовольнити духовного вчителя, то це само собою задовольнить Крішну. Ясья прасада, Бхагават прасада. В цьому полягає успіх відданого служіння. Це й означає слово анукульєна, тобто віддане служіння з щирим бажанням задовольнити Господа. Чистий відданий не має жодних інших планів, крім планів служити Господу. Його не цікавить успіх у світській діяльності. Він хоче лише успішного росту у відданому служінні. Відданий ніколи не буде поклонятись півбогам чи кому-небудь іншому. Чистий відданий цурається такого псевдовідданого служіння. Його цікавить одне – як задовольнити Крішну. Якщо людина живе тільки для задоволення Крішни, не важить, належить вона до одного життєвого укладу чи до іншого. Єдина ціль, яку повинна ставити перед собою людина – це задовольнити Крішну. Цей метод знаходить довершений вияв у діяльності руху свідомості Крішни. Тепер вже доведено практикою, що віддане служіння може прийняти весь світ без жодних винятків. Треба лише виконувати настанови представника Крішни. 168. Анья-банча анья-пуджа-чарі-гяна карма анукулья-сарвендріє Кришна-нусілана. Анья-банча – інші бажання, анья-пуджа – інші різновиди поклоніння, чарі – відкидаючи, г'яна – матеріальне знання, карма – матеріальну діяльність, анукул'є – прихильно, сарва індріє – всіма чуттями, Крішна анушілана – розвиток свідомості Крішни. Чистий відданий не повинен плекати жодних інших бажань, крім бажання служити Крішні. Він не повинен поклонятись півбогам чи світським особам. Він не повинен розвивати неістотне знання, позбавлене свідомості Крішни. І він не повинен братись ні за яку діяльність, крім діяльності у свідомості Крішни. Свої очищені чуття слід усі залучити до служіння Господові. Це щира діяльність у свідомості Крішни. 169. Ей суда бакті гахойте премагой панчаратре багавате ей лаканакой. Така діяльність зветься шуда бакті, чисте віддане служіння. Якщо людина виконує це чисте віддане служіння, належного часу вона розвиває споконвічну любов до Крішни. Ці ознаки описано у ведичних писаннях, як оце Панчаратра та Шрімад-Бхагаватам. Пояснення.
Віддане служіння слід досконалювати під проводом чистого відданого, духовного вчителя, і у згоді з ведичними приписами, які наведено у системах Панчаратра та Бхагавата. Система Панчаратра вчить методів храмового поклоніння, а система Бхагавата вчить поширювати філософію свідомості Крішни, читаючи Шрімад Бхагаватам і обговорюючи філософію з зацікавленими людьми. Обговорення філософії сприяє росту цікавості системами Панчаратра та Бхагавата. 170. Сарвопади вінірмуктам татпаратвена нірмалам грішикена рішікеша севанам бхактиручяте. Сарвопади вінірмуктам. Вільне від будь-яких матеріальних позначень або вільне від усіх бажань, крім бажання служити Верховному Богові особі. Татпаратвена – з єдиною метою служити Верховному Богові особі. Нірмалам – незабруднене омоглядним філософським пошуком чи корисливою діяльністю. Грішікена – чистими чуттями, вільними від будь-яких позначень. Грішікеша – володаря чуттів. Сейванам – служіння, призначене задовольнити чуття. Бхакті – віддане служіння. Учяте – називається. Виконувати бхакті чи віддане служіння означає присвячувати всі свої чуття служінню Господові, Верховному Богові особі, володарю всіх чуттів. Коли духовна душа служить Всевишньому, це породжує два побічні наслідки – душа позбувається всіх матеріальних позначень, і її чуття очищується просто завдяки тому, що діють у служінні Господові. Пояснення. Цей вірш, зацитований із Нарада Панчаратри, можна знайти в Бхакті Расамріта Сіндху 1.1.12. 171. Мадгуна срути матрена маї сарвагухасає маногатіра відчинна ятха гангамбасом будао. Як небесні води Ганги невпинно плинуть до океану, так і думки відданих линуть до мене, коли вони просто слухають про мене, схованого в кожному серці. Пояснення. Цей і дальші три вірші зацитовано із Шрімад Бхагаватам 3.29.11.14. Їх промовив Господь Кришна у подобі Капіладеви. Лакшанам бхакти-йогасья ніргунасья юдагритам агайту к'явивагита я бхакти порушоттаме. Ось ознаки трансцендентного любовного служіння порушоттамі – Верховному Богові особі. Воно безпричинне і не знає ніяких перешкод. Салок'я сарашті самі п'я сарупяй каттва мап'юта діяманам нагрігнанті вінамат севанам джана. Мої віддані воліють тільки служити мені і більше нічого, а тому не приймають салокі, сарашті, сарупі, самі'пі чи злиття зі мною, навіть якщо я пропоную їм ці різновиди звільнення. Послівний переклад. 173. Салок'я – перебувати на одній планеті зі мною. Саршті – мати багатства рівні моїм. Самі'пя – мати можливість безпосередньо спілкуватися зі мною. Сарупя – мати таку саму форму, як у мене. Екатвам – єдність зі мною. Апі – навіть. Ута – чи. Діяманам – коли їм дають. На – не. Грігнанті – беруть. Віна – без. Матцеванам – служіння мені. Джанага – віддані. 174. Сайва бхакти йога кья атьянтика удахрита єна тівраджа тригунам мадбхава йопападяте. Бхакти йога, як її описано вище, це остаточна мета життя. Виконуючи віддане служіння Верховному Богові особі, людина піднімається над гунами матеріальної природи і досягає духовного становища на рівні безпосереднього відданого служіння. 175. Мукти-мукти адиванча джадиманихой садана коріла прийме утпаннанахой. Якщо людина заражена бажанням насолоджуватись матерією чи звільнитись від матерії, їй не вдасться піднятись до рівня чистого відданого служіння, навіть якщо на поверховий погляд вона, згідно з регулівними засадами, щоденно виконує віддане служіння. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає: якщо людина зберігає в серці бажання насолоджуватись плодами праведної діяльності, чи, зазнавши прикрощів матеріального світу, прагне вирватись із матеріальних пут, їй ніколи не вдасться звідати трансцендентних смаків відданого служіння. Сказати інакше, виконуючи віддане служіння, не слід бажати матеріальної вигоди. Навіть якщо хтось дотримується всіх 64 регулівних засад, він не досягне чистого відданого служіння, поки його серце забруднене. 176. Бхакти-мукти спрігаджават пісачі гриді вартати тават бхакти сукхасья тракатамабьюдайо бхавет. Матеріальне бажання насолоджуватись матеріальним світом і бажання звільнитись від матеріального рабства
вважають двома відьмами. Вони посідають людину, мов злі духи. Доки ці відьми залишаються в серці, як можна відчути трансцендентне блаженство? Пояснення. Цей вірш міститься у Бхактірасамрита Сінду 1.2.22. 177. Садана бхакти гойте гой рати раудай рати гара гой ретара премена макай. Регулярно виконуючи впорядковане віддане служіння, людина поступово прив'язується до Верховного Бога особи. Коли ця прив'язаність поглиблюється, вона переростає у любов до Верховного Бога. Пояснення. Бхактірасамрита Сінду 1.2.2 так описує садана бхакти. Крити саддя бавет саддя бхава са садана біда ниття сіддася бхавася пракаттям гриді саддята. Метод відданого служіння, що починається зі слухання і повторення, називають садана бхакти. Він обіймає в собі регулівні засади, які покликані пробудити в людині віддане служіння. Віддане служіння завжди дрімає в серці кожної істоти, а коли вона без образ повторює святі імена Господа, в ній пробуджується споконвічна свідомість Крішни. Це пробудження свідомості Крішни знаменує початок садана бхакти. На цьому шляху можна виділити багато ступенів, як оце віра, спілкування з відданими, посвята від духовного вчителя, віддане служіння у згоді з настановами духовного вчителя, постійність у відданому служінні і поява смаку до відданого служіння. Так можна розвинути прив'язаність до Крішни та служіння йому. А коли ця прив'язаність посилюється, вона переростає в екстатичну любов до Крішни. У Бхактірасамрита Сінду 1.3.41 так пояснено слово «раті». «Як там масрінати вантар, лакшати рати лакшанам, мумукшу прабріті нам чет бавид ешаратір нагі». Початок перекладу. Ніжність у серці знаменує появу раті або прив'язаності. Але в тих, хто прагне звільнитись від матеріального рабства, ця ніжність не проявиться. Кінець перекладу. Ця прив'язаність відрізняється від матеріальної прив'язаності. Раді з'являється тоді, коли людина вже вільна від матеріальної скверни, і в ній пробуджується прив'язаність до служіння Крішні. У матеріальному світі людина прив'язана до чуттєвої насолоди, і це не раді. Трансцендентне раді пробуджується тільки на духовному рівні. Екстатична любов до Крішни, према, так описана у Бхактірасамрита Сінду 1.41. Сам'янг масаніта сванто маматвати шаянкіта Бхава сайва сандратма будхай прийма нігад'яте. Переклад. Коли серце цілком зм'якло і звільнилось від будь-яких матеріальних бажань, і коли емоції відданого набувають надзвичайної глибини, він сильно прив'язується до Крішни. Такі очищені почуття називають чистою любов'ю. Кінець перекладу. 178. Према врідді краме нама снегаман пранай рага нурага бхава махабхава гай. Основні прояви преми, що поступово поглиблюються дедалі більше, це прихильність, неприязнь, любов, прив'язаність, глибша прив'язаність, екстаз і великий екстаз. Пояснення. У Бхактірасамрита Сінду 3.2.84 снегу прихильність описано так. Сандра щита дравам курван према снегай тір'яте кшанікасся пінегасся двішлешасся сагішнута. Коли серце повністю тане від любові до коханого, цей прояв преми називається снега або прихильність. Ця прихильність проявляється в тому, що закохана і на мить не може залишитись без коханого. Кінець перекладу. Опис мани можна знайти у Мад'ялілі, глава 2, 66 вірш. У тому ж місці є опис пранаї. Що ж до раги, то Бхактірасамрита Сінду 3.2.87 каже: «Снега сараго єнася цукам духам апі спутам танцам бандалаве п'ятра пріти прана в'яяй рапі». Рівень, на якому любов до коханого перетворює нещастя на щастя, називають рага – прив'язаність. Той, хто має таку прив'язаність до Крішни, може навіть віддати життя для того, щоб задовольнити коханого Крішну. Кінець перекладу. Анурагу, бхаву та магабхаву описано у 6 главі Мад'яліли у 13 вірші. У коментарі до цього вірша пояснено Адгіруда Магабаву. 179. Поступовий розвиток преми можна порівняти з різними станами цукру. Спочатку є насіння цукрової тростини, тоді тростина, а тоді сік, який з неї вичавлюють. Коли цей сік варять, утворюється патока, тоді суха меляса, тоді цукор, тоді карамель, людяник і нарешті цукерка.
Эйсап Кришна Бхактирасар Стаибав, Стаибав Эмиляджади, Вибаванубав. Разом всі ці стадії називають стайбава або постійна любов до Бога у відданому служінні. Окрім цих стадій є також вібгава й анубгава. Пояснення. Прив'язаність до Кришни ніколи не слабне, від стадії до стадії вона лише дедалі зростає. Разом усі ці стадії називають стайбава або постійний екстаз. Є 9 форм відданого служіння – сраванам, кіртанам, вішно, смаранам, падасеванам, арчанам, ванданам, дасям, сакхям, атманіведанам. Коли постійна любов до Бога змішується з цими методами відданого служіння, виникає вібгава, анубгава, сатвіка і в'ябічарі. Так відданий насолоджується різними проявами трансцендентного блаженства. В Амріта Правагабаші Шіла Бхактівінода Такур каже, що анубгаву розбивають на 13 категорій. 1. Танець, 2. Качання по землі, 3. Спів, 4. Волання, 5. Стрибки, 6. Вигуки, 7. Позіхання, 8. Задишка, 9. Нехтування громадською думкою, 10. Виділення слини, 11. Регіт, 12. Мінливість і 13. Гикавка. Це ознаки анубгави. Отже, є різні рівні трансцендентних смаків. Є також багато інших проявів духовних емоцій, які докладно проаналізували Госвамі. У Бхакті Расамрита Сіндху Рупа Госвамі наводить назви кожної з ознак. 181. Саттвіка в'ябічарі бхавера мілане Кришна Бхакті Расагой Амрита Свадане. Коли до екстатичної любові вищих рівнів домішуються ознаки саттвіка та в'ябічарі, відданий насолоджується трансцендентним блаженством любові до Кришни, що виявляє себе у розмаїтті смаків. Ці смаки подібні до суміші йогурту, цукру, гі, очищеного масла, чорного перцю та камфори, і приємні, наче солодкий нектар. Прив'язаність різних відданих поділяють на 5 категорій: Шантараті, Дасяраті, Сакяраті, Вацаляраті та Мадгураті. Ці 5 категорій виникають через те, що різні віддані мають різні стосунки з Верховним Богом особою. Трансцендентні смаки відданого служіння також поділяють на 5 відмін. Пояснення. Шантараті у Бхакті Расамрита Сіндху 2.5.16.18 описано так. Манаса нірвікалпа твам самайтя бідіяте. Коли людина повністю звільняється від усіх сумнівів та матеріальних прив'язаностей, вона досягає нейтрального становища, яке називають шанта. Віхає вішайон мук'ям ніджананда ститір'ята атмана катяте сотра свабава шамайтя сау прая шама праданана мамата ганда варджіта параматма тая Кришне джата шантаратірмата. Усвідомлення Кришни на рівні шантараті являє собою перехід від імперсоналізму до персоналізму. Це означає, що людина не дуже сильно прив'язана до особистісного аспекту Господа. Шантараті – це схиляння перед величчю Господа. Це прив'язаність не до особистісного аспекту, а до безособистісного. Зазвичай особа на цьому рівні прив'язана до верховного богоособи в аспекті параматми. Ісвара сарабутанам рідейше раджунатіштати брамаян сарвабхутані янтрарудхані майая. Верховний Господь перебуває в серці кожного Арджуну і керує блуканнями всіх живих істот, що наче сидять у машині, зробленій з матеріальної енергії. Бхагавадгіта 18.61. З цих слів Бхагавадгіти ми можемо зрозуміти, що відданий у Шантарасі у всьому бачить проявлення Господа. Дасяраті у Бхакті Расамрита Сіндху 2.5.27 пояснено так. Свасмад баванті єн юна стену грахая гарер мата Арадья тватмикатешам рати притир итирита татра сакти криданьятра прити самхариніх ясав. Коли великий відданий усвідомлює Верховного Господа у його локалізованому аспекті і розуміє свою підпорядкованість, він не тільки віддається Верховному Богові особі, але з огляду на свою підпорядкованість хоче також якось служити Верховному Богові особі, щоб прихилити його ласку. Відданий у Шантараті не дуже схильний служити Господові, але у Дасяраті відданий вже сам прагне служити. Завдяки такому настрою відданий у Дасяраті пізнає Верховного Богоособу повніше, ніж відданий у Шантараті. Він вважає Господа об'єктом поклоніння, і це означає, що його прив'язаність до Господа глибша. Отже, Дасяраті описують словами
Бхакти парешану бавовірактір аньятрача. Бхагаватам 11.2.42. Іншими словами, на рівні дасяраті відданий прив'язується до служіння Господові і байдужіє до матеріальної діяльності. Шантараті не є ані матеріальна, ані духовна, тим часом як дасяраті уже справді на духовному рівні. На духовному рівні немає прив'язаності до матеріальних речей – вірактір аньятрача. Відданий у дасяраті не прив'язаний ні до чого поза служінням Крішні. Сак'я Раті у Бхактіра Самхіта Сіндху 2.5.30 описано так. Єс'юстуль'я мукундася те сакая сатаммата сам'ядвісрамбарупайшам раті сак'я мігочяте. На думку піднесених відданих і обізнаних вчених, відданий у Сак'я Раті відчуває себе рівним верховному богові особі. Це стосунки дружби. Завдяки дружнім стосункам із Господом відданий не лише вільний від матеріальної прив'язаності, але впевнений у тому, що може спілкуватися з Верховним Богом особою на рівних. Це називається сакхяраті. Відданий у сакхяраті перебуває на такому високому рівні, що навіть ставиться до Господа як до рівні і навіть перекидається з ним дотепами. Хоча ніхто не рівний Верховному Богові особі, відданий у сакхяраті відчуває себе рівним Господу і нітрохи про це не шкодує. Зазвичай вважати себе рівним Господові – це образа. Наприклад, рівними Господу вважають себе майаваді. Але врешті-решт їм доведеться втратити це почуття через матеріальність його природи. Однак сакхяраті – це відчуття в розумі чистого відданого і засновані на цьому почуття стосунки, що пов'язують його із Верховним Богом особою вічні. Ватсал'яраті у Бхактіра Самхіта Сіндху 2.5.33 описано так. Гураво єгарер ася те пуджя іти вісрута ануграхама їтешам ратірватцалє мучате ідам ладана бхав'ясіс чібукас паршанаді крит. Коли жива істота перебуває на рівні Ватсал'я Раті, вона думає про Верховного Бога особу в його дитячому образі. У цьому образі Господь потребує опіки відданого, а становище відданого таке, що він приймає від Верховного Бога особи шану. Такі почуття батьківської любові називають ватсал'яраті. Коли відданий на цьому рівні, він прагне піклуватись про Господа як про сина і зичить Господові щастя. Він благословляє Господа, торкаючись до його стіп та голови. Мадгура раті, прив'язаність у коханні, описано так. Мітто гарере мрі гакшяща самбогася дикаранам мадура парапар'яя приятак йодитараті асям катакша брукшепа прияваны смітадая. Мадура раті – любовні взаємини між Верховним Богом особою і юними дівчатами в Раджабумі тривають безперервно існуючи у 8 різновидах пам'ятання. Ці тісні взаємини кохання – породжують рухи брів, погляди, милі слова і обмін жартами. 185. Шантадасья сакья ватсалья мадура расанам Кришна бхакти расамади і панчапрадан. Головних трансцендентних смаків, які відчувають у стосунках із Верховним Богом особою, є 5. Це шанта, дасья, сакья, ватсалья і мадур'я. Хасі удбутастата віра каронородра іттяпі Баянака сабібаца ітігавна ще саптада. Окрім 5 безпосередніх смаків, є ще 7 непрямих смаків – сміх, подив, лицарство, співчуття, гнів, горе та страх. Цей вірш міститься у Бхактіра Самхіта Сіндху 2.5.116. Гасья адбута віра каруна родра бібацабай панчавіда бхакти гуна саптарасагай. Разом із 5 прямими смаками є ще 7 непрямих – сміх, подив, лицарство, співчуття, гнів, горе та страх. Пояснення. Шанта Бхакті Расу так описано у Бхакті Расамрита Сіндху 3.1.4.6. Вакшаманар вібхава дяй самінам свадетам гата стай сандир тір дхір хай санта Бхакті Раса смрита прая сусука джатіям сукхам сядатра йогінам кінтватма саукхям аганам ганам твішам аям сукхам Татрапі шасварупану бхавасья іво рухетута дасадіванману гетва ліладерна татамата. Коли Шантараті присутня постійно і змішана з екстатичними почуттями, і коли відданий насолоджується таким нейтральним становищем, це називається Шанта Бхакті Раса.
віддані у Шанта Бхактірасі, зазвичай мають потяг до безособистісного аспекту Верховного Бога особи. Смак трансцендентного блаженства, який вони відчувають, недовершений і тому його називають агана або негустий. У цьому порівнянні використано аналогію з молоком звичайним та згущеним. Коли той самий відданий піднімається понад безособистісним аспектом і насолоджується смаком служіння Верховному Богові особі в його первинному образі Сачід Ананда Віграга, в його трансцендентному тілі, сповненому блаженства, знання і вічності, цей смак називають концентрованим гана, трансцендентним блаженством. Віддані у Шантарасі іноді насолоджуються трансцендентним блаженством зустрічі із Верховним Богом особою, але їхні почуття не зрівняти з трансцендентним блаженством, яке відчувають віддані у Дасярасі, у трансцендентному настрої слугування Верховному Богові особі. Дасярасу чи Дасябхактірасу описано у Бхактірасамрита Сіндху 3, 2, 3-4 так. Атмочитарвібхавадяй прітірасваданіятам нітачитасі бхактанам прітібхактірасомата ануграхясся дасатва лал'ятват ап'яям двідга бідяте самбрама пріто гоурава пріта ітяпі. Коли жива істота згідно зі своїм бажанням розвиває любов до Верховного Бога особи, цю початкову стадію любові називають дася бхактіраса. У дася бхактірасі виділяють дві категорії – Самбрамадасія і Горавадасія. У Самбрамадасії відданий служить Верховному Богові особі з почуттям шани, але на вищому рівні, на рівні Горавадасії, його служіння прибирає форми опіки над Господом. Сакья Бхактірасу так описано у Бхактірасамрита Сіндху 3.3.1. Стайбаву вібхава дяй сакья матмачитаріга ніташчітте сатам пуштім раса преяну дір'яте. Відповідно до первинної свідомості відданого, екстатичні почуття можуть проявлятись як постійна дружба. Коли цей рівень свідомості Кришна досягає зрілості, його називають прейораса або сакья-бхактіраса. Ватсалія бхактірасу описано у Бхактірасамрита Сіндху 3.4.1 так. Вібхава дяйсту ватсаліям стай пуштіму пагата, ейша ватсалонама тра прокто бхактірасу будай. Коли вічна любов до Бога, змішуючись із відповідними почуттями, перетворюється на батьківську любов, цей рівень духовного буття вчені віддані називають Ватсалія Бхактіраса. Мадхура Бхактірасу описано в Бхактірасамрита Сіндху 3.5.1 так. Атмоучітар вібхавадяй пуштім нітасатам гриді мадуракьо бавет бхактір асосав мадурараті. Якщо з плином природного розвитку у свідомості Кришни серце відданого тягнеться більше до почуттів кохання, це називають прив'язаністю кохання чи мадхура-расою. Також у Бхактірасамрита Сіндху описано і 7 непрямих смаків – хася, адбута, віра, каруна, роудра, бхая і бібатса. Хася Бхактірасу описано так – Бхактірасамрита Сіндху 4.1.6. Вакшямана рвібхава дяй пуштім гасаратір гата хася бхактірасо нама будайр ешані гад'яте. Коли у відданому служінні розвивається така прив'язаність до Кришни, в якій домінує сміх, вчені віддані називають це хася бхактіраса. Аналогічно описано в Бхактірасамрита Сіндху 4.2.1 адбута расу. Атмочітар вібхавадяй свадятвам бхактачатасіса вісмайрадірніт адбута бхактірасобавет. Коли основна прив'язаність відданого сповнюється почуттям подиву, її називають адбута бхактіраса. Віра бхактірасу описано так. Бхактірасамрита Сіндху 4.3.1. Цей вот цараті стай вібхава дяріні рожіта аніямана сваддятом віра бхактірасу обавит юдадана дая дарма іща турда віра учете. Коли прив'язаність до Кришни змішується в серці відданого з войовничістю, великодушністю чи милосердям, таку відданість називають віра бхактіраса. Каруна бхактірасу описано так. Бхактірасамрита Сіндху 4.4.1. Атмочітар вібхавадяй реніта пуштім садам реніба ветчокаратір бхактірасо гі каруна біда. Коли відданість і прив'язаність до Кришни змішується із жалем. Це називають каруна бхактіраса. Так само описано роудра бхактірасу. Бхактірасамрита Сіндху 4.5.1. Ніта кроудра ті пуштім вібхавадяй ніджо читай. Гриді бхактаджанасья со роудра бхактірасо бавет. Коли відданість змішується в серці відданого з гнівом, цей смак називається роудра бхактіраса. Баянака бхактірасу описано так.
Bhaktirasamrita 7.4.6.1. Vakshyamanar vibhava dhyay pushtim vairatirgata bayanaka vido bhakti raso dhirairu dhiryate. Коли віддані змішується зі страхом, це називають баянака бхактираса. Вібаца бхактираса описано так. Бхактирасамрита 7.4.7.1. Пуштим ніжа вібхава дяре джогупсара тірагата аса бхактираса дхірайр вібацакьям мітір'яте. Коли прив'язаність до Крішни містить домішку почуттів відрази і відданий цим насолоджується, це називають вібаца бхактираса. На завершення слід вказати, що коли чистий відданий перебуває в одному з п'яти основних настроїв – шанта, дася, сак'я, ватсаля чи мадура, і цей настрій змішується з одною або кількома непрямими бхактирасами – гасья, адбута, віра, каруна, роудра, баянака чи вібаца, тоді сильніше проявляються непрямі смаки. 188. Панчараса стай вяпірахе бхактамане саптагона агантука паєкаране. П'ять прямих трансцендентних смаків відданого служіння залишаються у серці відданого постійно, а сім непрямих почуттів з'являються несподівано за певних умов і виглядають сильнішими. 189. Шанта бхакта нава йогендра санакади ардасья бава бхакта сарватра севакапар. За приклад, шанта бхакт служать 9 йогендр і 4 кумар. Прикладів відданих у дасья-бхакті безліч, бо такі віддані існують всюди. Пояснення. 9 йогендр – це Каві, Гаві, Антарікша, Прабуда, Піпалаяна, Авірхотра, Дравіда, Друміла, Чамаса і Карабаджана. Чотиркумар – це Санака, Санандана, Санаткумара та Санатана. Віддані слуги у Гокулі – це Рактака, Читрака, Патрака та інші. У Двараці є такі слуги, як Дарука, а в господніх розвагах у матеріальному світі є такі слуги, як Хануман. 190. У Вріндавані прикладами відданих друзів є Шидама та Судама. У Двараці господні друзі – це Бхіма та Арджуна. У Вріндавані віддані, що ставляться до Господа з батьківською любов'ю – це матір Яшода і батько Нанда Магарадж, а у Двараці – батьки Господа – Васудева та Девакі. До відданих, що ставляться до Господа з батьківською любов'ю, зараховують також інших старших осіб. Головні віддані у настрої кохання – це гопі Вріндавана, цариці Двараки та богині щастя на Вайкунці. Таких відданих – безліч. Прив'язаність до Крішни поділяють на дві категорії. Одна категорія – це прив'язаність із почуттями благоговіння і трепету, а друга – це чиста прив'язаність вільна від благоговіння. Чисту прив'язаність без шанобливості можна знайти у Гокула Вріндавані. Прив'язаність, у якій переважає благоговійність, можна знайти у двох містах – Матурі та Двараці, а також на Вайкунтах. Коли пишнота стоїть на першому місці, любов до Господа певною мірою обмежена. Однак відданий, наділений почуттями відданості Кевала, навіть побачивши безмежну могутність Крішни, вважає себе рівним йому. На трансцендентному рівні нейтральних стосунків та слугування іноді на передньому плані стоїть пишнота Господа. Але у трансцендентних настроях братерської, батьківської та подружньої любові пишнота відходить на задній план. Коли Крішна підносив молитви до лотосових стіп своєї матері та батька, Девакі та Васудеви, обидва, знаючи про його багатства, відчували шанобу, благоговіння та острах. 197. Девакі Васудевашча віг'яя джагадішвара окритасам ванданав путрау сасваджати насанкітау. Зрозумівши, що їхні сини Крішна та Баларама, які їм зараз кланялись, це верховний богособа, Девакі та Васудева злякались і не пригорнули їх. Пояснення. Цей вірш, взятий із Шрімад-Бхагаватам 10.44.51, описує те, що відбувалось після того, як Крішна і Баларам вбили Камсу. Васудева і Девакі побачили, як їхній син убив могутнього демона Камсу і після того їх негайно розкували. Тоді Баларама та Крішна поклонились Девакі та Васудеві. І батько, і матір хотіли обійняти своїх синів, але зрозуміли, що Крішна і Баларама – це верховний богособа, і тому не наважувались. Отже, шаноба і благоговіння стали на заваді їхній батьківській любові до Крішни та Баларами і зменшили її. Коли Крішна явив свою всесвітню форму, Арджуну сповнили почуття шани і страху, і він став вибачатись за колишнє зухвальство щодо Крішни, якого він вважав просто за друга. Сакеті матва прасабхам ядуктам, гей Кришна гей ядава гей сакеті, аджанатам гей манам таведам, мая прамадат пранаєна вапі,
Ячаваха сартамасат критоси вихараса ясана бходжанешу екотава пьячата тат самакшам тат кшамае твамахам апрамеям. Думаючи про тебе, як про свого друга, я необачно звертався до тебе. Гей, Кришно! Гей, Ядаво! Гей, друже! Бо не знав твоєї величі. Будь ласка, вибач мені все, що я зробив у безумстві чи з любові. Я ображав тебе багато разів, жартуючи з тебе, коли ми відпочивали, спали на одному ліжку, сиділи чи обідали разом, іноді наодинці, а іноді перед багатьма друзями. О, несхибний, будь ласка, вибач мені всі ці образи. Пояснення. Це цитата з Бхагавад-гіти 11.41. У цьому вірші Арджуна звертається до Кришни, що проявив свою всесвітню форму на полі битви Курукшетра. 201. Хоча Кришна жартував з старицею Рукміні, вона подумала, що він збирається покинути її, і зазнала великого потрясіння. Тасья судукабаясокка вінашта будгейргастат чалатат валаято віджанам папата дехашча віклава деясагасайва мухян рамбейва вата вята правікір якесан. Коли Кришна у двариці пожартував з Рукміні, її сповнило горе, страх та розпач, і вона загубила розум. В неї зіслизнули з рук браслети і випало віяло, яким вона омахувала Господа. Її коси розплелися, і волосся розсипалося по плечах, і вона несподівано впала непритомна, як бананове дерево, яке повалив буревій. Пояснення. В цьому вірші з Бхагаватам 10.60.24 йдеться про розмову Крішни з Рукміні в Крішненій опочивальні. Щоб перевірити її щирість, Кришна почав жартувати з неї, кажучи, що він бідний, кволий і не годиться їй у коханці. Не розуміючи, що він жартує, Рукміні серйозно подумала, що він хоче її покинути. Від цієї думки вона впала у відчай і втратила над собою владу. Її віяло, і браслети впали на підлогу, і вона сама впала також, немов бананове дерево, яке повалив буревій. 203. На рівні Кевала – безкорисливої відданості. Відданий не зважає на безмежні багатства Кришни, дарма що бачить їх. Він бере до уваги лише свої стосунки з Кришною. Пояснення. Коли відданий досягає рівня чистої, безкорисливої відданості, особливо у дружніх стосунках, він забуває про Господнє багатство, дарма що бачить їх, і вважає себе за рівного Кришні. Про те, щоб справді зрівнятися з Кришною, не може бути й мови, але відданий досягає такого високого рівня свідомості Кришни, що здатний держатися з Кришною, наче зі звичайною людиною. 204. Трайя чо панішадбіща санк'я йогайща сатватай упагіяма намагатм'ям грім саманятатмаджам. Трайя – послідовниками трьох вед, що виконують велике жертвопринесення, як оце жертвопринесення півбогу Індрі, ча також – Упанішадбіг. Послідовниками Упанішад – найпіднесенішої частини ведичної науки, як браман. Ча – також санк'я – філософами, які аналітично вивчають всесвіт, як Пурша. Йогайх – йогами-містиками, як параматма, що перебуває у всьому. Ча – і сатватайх – відданими, що дотримуються методів поклоніння, описаних у Панчаратрі та інших ведичних писаннях, як Бхагаван. Упагіямана – оспівувана, Магатм'ям, чи я велич, Грім – верховного бога особу, Са – вона, матір Яшода, Аманята – вважала Атмаджам – своїм сином, що народився від її тіла. Коли матір Яшода побачила у Кришни в роті всі всесвіти, на якийсь час вона заніміла з подиву. Послідовники трьох вед поклоняються Господові жертвопринесеннями, як Індрі та іншим півбогам. Святі, що пізнали його велич, вивчаючи Упанішади, поклоняються йому як безособистісному браману. Великі філософи, що аналітично вивчають всесвіт, поклоняються йому як Пуруші. Великі йоги – як всепронизуючий над душі, а віддані – як верховному богові особі. Однак матір Яшода вважала Господа за свого сина. Пояснення. Цього вірша взято із Шрімад-Бхагаватам 10.8.45. Віддані на високому духовному рівні з ласки йогамаї забувають про Кришнене багатство. Отак матір Яшода вважала Кришну звичайною дитиною. 205. Таматвадмаджамав'яктам артілінгамадокшаджам гопіколу каледам на бабанд пракритам ята. Хоча Кришна недосяжний для чуттів і не являє себе людям, він прибирає подобу людини з матеріальним тілом.
Отож, матір Яшода вважала Господа Крішну своїм сином і прив'язала його мотузкою до дерев'яної ступи, наче звичайну дитину. Пояснення. Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.9.14 говорить про те, що Господь Крішна проявляв себе перед матір'ю Яшодою, наче звичайна дитина. Він розважався, наче пустотливий хлопчик, крадучи масло і розбиваючи горщики з маслом. Незадоволена цим матір Яшода хотіла прив'язати Господа до ступи, в якій розтирали спеції. Іншими словами, вона вважала верховного Бога особу звичайною дитиною. 206. Увага, Кришно Бхагаван, Шрідаманам Параджіта, Шішабам Бадрасинасту, Праламбо Рогіні Сутам. Програвши Шідамі, Кришна мусив нести його на плечах. Так само Бадрасена ніс Врішабу, а Праламба ніс Балараму, сина Рогіні. Пояснення. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.18.24. Коли пастушки бавились у Вріндаванському лісі, з'явився демон Праламбасура, щоб викрасти Кришну та Балараму. Асура з'явився, прибравши подоби пастушка. Але Кришна розгадав його хитрощі. Тому Кришна розділив усіх пастушків на дві команди. Одну команду очолював Баларама, а другу – сам Кришна. В цій грі Кришна врешті-решт зазнав поразки, а згідно з угодою команда, яка програла, мала катати переможців на плечах. Кришні випало нести на плечах Шрідаму, а Бадрасені – Врішабу. Демон Праламбасура мав нести Балараму. Коли Баларама виліз демонові на плечі, той кинувся з ним навтюки. Врешті-решт демон став збільшуватись, аж його тіло досягло велетенських розмірів, і Баларама зрозумів, що той хоче його вбити. Баларама відразу ж своїм міцним кулаком вдарив демона в голову, і демон повалився мертвий, наче змія з розбитою головою. 207-209. Сачамейне тадатманам варіштам сарваюшитам гітва гопікамая намама сабраджате прія тато гатва ванудешам дріпта кесавам абравіт на параєгам чалітум наямам ятрате мана івамокта прияма скандамару ятаміті таташчантарададе Кришна савадур анватап'ята. Коханий Кришно, ти поклоняєшся мені, залишивши всіх інших гопі, що прагнули насолодитися з тобою. Отак, думаючи, Шрімати Радарані вирішила, що Кришна її кохає найбільше з усіх гопі. Вона загордилась і разом із Кришною пішла з місця Расаліли. Зайшовши далеко в ліс, вона сказала: «Любий Кришно, я більше не можу йти. Візьми мене на руки і неси куди хочеш». На це прохання Шрімати Радарані Кришна сказав їй: «Сідай мені на плечі». Щойно Шрімати Радарані стала вилазити йому на плечі, як він зник. Тоді Шрімати Радарані почала шкодувати про своє прохання і побиватись через те, що Кришна зник. Ці три вірші взято із Шрімад-Бхагаватам 10.30.36.38. 210. Патісутан вая братрі бандаван ативілангя тен т'ячута гата гативіда ставод гіта мохіта китава йошіта кастя дженніші. Любий Кришно, ми, гопі, знехтували наказами своїх чоловіків, синів, родичів, братів та друзів і залишили їх, щоб прийти до тебе. Ти чудово знаєш, чого ми хочемо. Ми прийшли тільки тому, що нас причарувала незрівнянна музика твоєї флейти. Але ти – великий дурий світ, бо хто ж іще відмовився б глухої ночі від товариства таких юних дівчат, як оце ми? Пояснення. Цей вірш, зацитований із Шрімад-Бхагаватам 10.31.16, розповідає про те, як гопі пізньої ночі пішли до лісу задля Кришниної насолоди. Гопі прийшли до Кришни, щоб насолодитися з ним танцем раса. Кришна це чудово знав, але вдавав, що намагається відіслати їх назад. Тому гопі назвали його Кітава – великим шахраєм, бо він спочатку привабив їх, щоб вони пішли танцювати з ним, а коли вони таки прийшли, знехтувавши заборонами друзів та родичів, він спробував їх позбутися, даючи їм корисні повчання. Цих лукавих повчань гопі стерпіти вже не могли, і тому з повним на те правом назвали Кришну Кітава – великий облудник. Всі вони були юні дівчата і прийшли до нього, щоб він насолоджувався ними. Як він міг відсилати їх назад? Своє велике розчарування гопі висловили в цьому вірші. Вони прийшли з власної волі, але Кришна був такий лукавий, що хотів позбутись їхнього товариства. Безперечно, гопі обурилися цілком справедливо. Так Кришна випробував їхню щирість. 211.
Шантараси свару буде Кришна і Каништата, Самоманништата буде іти Сріму Кагата. Коли людина цілковито прив'язалась до лотосових стіп Кришни, вона досягнула рівня шамата. Слово шамата походить від кореня шама. Отож, шантараса, нейтральне становище, відповідає цілковитій прив'язаності до лотосових стіп Кришни. Це присуд, що походить із вуст самого Верховного Бога особи. Такий стан називають самоусвідомленням. Пояснення. Відповідний вірш із Бхактірасамрита Сіндо 3.1.47 йде далі. 212. Самоманништата будхер іти срі Бхагавадвача танништа дургата будхер ейтам сантаратим віна. Ось слова Верховного Бога особи. Коли інтелект людини цілковито прив'язаний до моїх лотосових стіп, але практичного служіння вона не виконує, вона перебуває на рівні шантараті чи шама. Без шантараті прив'язаність до Кришни здобути дуже важко. 213. Шамоман ніштата будхир дама індрія сам яма тітікшадука сам маршо джіго пастаджа йодриті. Слова «шама» чи «шантараса» вказують на особу, що прив'язана до лотосових стіп Кришни. «Дама» означає приборкання чуттів і неухильне служіння Господові за будь-яких обставин. Стійкість у нещасті – це «титікша», а «дгріті» означає приборкання язика та геніталій. Пояснення. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 11.19.36. Зумовлена душа в лабетах має матеріальної енергії – дуже податлива потягам язика та геніталій. Приборкання потягів язика, живота і геніталій, а вони розміщені на одній прямій, називається дріті. Шіла Бхактівно Такур каже: «Тарамаді джігва аті лобамой судурматі». Серед усіх чуттів язик – наймогутніший ворог зумовленої душі. Корячись потягам язика, людина йде на численні гріхи. Хоча Кришна дав людям чудову їжу, вони все одно грішать, убиваючи нещасних тварин для того, щоб потішити язик. Нездатна приборкати язик, жива істота їсть більше, ніж потребує. Звичайно, всі повинні їсти, щоб підтримувати тіло придатним для служіння Господові. Але коли людина нездатна приборкувати чуття, вона падає жертвою забаганок язика і живота. Після того природно збуджуються геніталії, і людина шукає незаконного сексу. Однак той, хто зосереджений на лотосових стопах Кришни, може приборкати язик. Далі Бхактівно Такур каже: «Кришна баро доямой, корі баре джігваджай, са прасадан навілобай». Кришна дуже милостивий, і тому для того, щоб ми могли приборкати язик, дав нам чудову їжу, яка була піднесена йому. Коли людина розвинула прив'язаність до лотосових стіп Кришни, вона їстиме тільки те, що було піднесене Кришні. Сайяннамритакао, рада Кришна гунагао, премедако, чайтанянітай. Відданий їсть тільки прасад, і завдяки цьому перемагає потяги язика, живота і геніталій. Вимоги чуттів можна приборкати, втвердившись у шантарасі. Тоді прогрес у свідомості Кришни забезпечений. 214. Кришна віна Тришна тяга, таракарджамані, атаве шанта Кришна, бакта екаджані. Відданий у шантарасі скеровує свої зусилля на те, щоб відмовитись від усіх бажань, які не пов'язані з Кришною. Тільки відданий Кришни може перебувати на такому рівні. Отож, його називають шантараса бакта. Пояснення. На цьому рівні особа повністю вільна від намог тішити матеріальні чуття. Коли людину ніщо не виводить із рівноваги і не турбує, вона здатна пізнати свої стосунки з Кришною. Тому відданий у шантарасі повсякчасно зосереджений на цьому знанні. Так навчав Удгаву сам Кришна. Початок чистого відданого служіння називають аннябілашита шуння. Коли людина піднялась на рівень вмиротвореності, вона вже звільнилася від матерії і повністю утвердилась у духовному житті. Слово «дама» вжити у 213-му вірші означає індрія сам'яма – приборкання чуттів. Також слово «дама» означає приборкання ворогів. Цар повинен вживати заходів, щоб покласти край злочинній діяльності підданих. Великі раджарші, царі віддані, приборкували злочинні елементи у своїх державах, і це також можна назвати дама. Однак тут дама вказує на те, що зумовлена душа повинна приборкати свої чуття. Справжня дама полягає в тому, щоб приборкати небажану чуттєву діяльність. 215. Сварга мокша Кришна бактанара корімани, Кришна ништа Тришна тяга шантера двігуни. Коли відданий перебуває на рівні шантараси, він не прагне ні райських планет, ні звільнення.
Це плоди карми та г'яни, і відданий вважає їх нічим не ліпшими за пекло. Особа на рівні Шантараси проявляє дві трансцендентні якості – цілковитий брак матеріальних бажань і цілковиту прив'язаність до Крішни. 216. Нарайна параса рвейна кутасчана біб'яти сварга паварга наракеш вапітульяр та даршіна. Той, хто відданий верховному богові особі Нарайні, не боїться нічого. Відданий однаково дивиться на піднесення до райського царства, падіння до пекла і звільнення від матеріального рабства. Пояснення. Цей вірш являє собою цитату із Шрімад-Бхагаватам 6.17.28. Отримати доступ на райські планети, звільнитися від матеріального рабства чи бути засудженим на пекло. Для відданого однаково. Єдине бажання відданого полягає в тому, щоб бути прив'язаним до лотосових стіп Крішни і виконувати трансцендентне любовне служіння йому. 217. Ці дві якості рівня Шанти пронизують життя всіх відданих. Вони подібні до звуку якості неба. Звукова вібрація міститься в усіх матеріальних елементах. Пояснення. Дві якості Шантараси, згадані у 215-му вірші, є у всіх відданих, чи вони перебувають у Дасья-расі, Сак'я-расі, Вацалья-расі чи Мадгура-расі. Щоб це проілюструвати, тут наведено приклад зі звуком. Звук існує не тільки в небі чи ефірі, а і в повітрі, вогні, воді та землі. Це наукове пояснення відданого служіння. Як звук присутній у всіх матеріальних елементах, якості Шантараси є у всіх відданих, хоч би на якому рівні вони були. Дасья-раси, Сак'я-раси, Вацалья-раси чи Мадура-раси. 218. Шантирасабава Кришне Маматагандагін Парамбрама Параматмагяна Правін. Природа Шантараси така, що в ній немає ані найменшого почуття близькості. В ній переважає свідомість безособистісного брамана і локалізований параматми. Пояснення. Маючи безособистісні уявлення про верховного богоособу, відданий у Шантарасі поклоняється безособистісному браману чи локалізованому аспекту абсолютної істини параматмі. Він не розвиває особистих стосунків із верховним богоособою Срі Крішною. 219. Кевала сварупа гьян гоя шантарасе пурна ісварія прабу гьяна дика гоя дасі. На рівні Шантараси особа усвідомлює тільки своє природне становище. Але коли вона піднімається до Дасья-раси, вона починає ліпше розуміти досконалі щедроти і достоїнства верховного бога особи. 220. Ісвара гьян самбрам гоурава прачур севакорі Кришна сукка денар нірартар. На рівні Дасья-раси усвідомлення верховного бога особи сповнене трепету і благоговійності. Слугуючи Господові Крішні, відданий у Дасья-расі повсякчасно дбає про Господнє щастя. Якості Шантараси також присутні у Дасья-расі, але додається ще служіння. Отже, рівень Дасья-раси має якості як Шантараси, так і Дасья-раси. На рівні Сак'я-раси є також якості Шантараси і служіння Дасья-раси. На рівні дружби якості Дасья-раси змішуються не з трепетом і благоговінням, а з приятельською близькістю і довірою. На рівні Сак'я-раси відданий іноді служить Господові, а іноді спонукає Крішну, щоб Крішна служив йому. У жартівливих боях пастушки іноді самі вилізали на плечі Крішні, а іноді запрошували Крішну вилізти їм на плечі. Вішамба Прадана Сак'я, Горова Самбрамагіна, Атаєва Сак'я Расир Тіна Гуна Чіна. На рівні дружби трепету і благоговійності немає, тому що в цій расі переважає служіння в настрої довірливої близькості. Отже, Сак'я Раса відзначається якостями трьох рас. На рівні Сак'я Раси верховний богособа кориться відданим, що мають із ним дуже близькі стосунки і вважають себе за рівних йому. На рівні батьківської любові якості Шантараси, Дасья-раси і Сак'я-раси перетворюються у служіння, що тепер називається опікою. Сак'яргура Асанкоч, Агаура Васар, Мамата Дік'єтаран Барцан Вівагар. Суть дружньої любові – це близькість, вільна від формальності і благовійності Дасья-раси. Відданий на рівні батьківської любові, пов'язаний із Господом ще тісніше, і тому для нього звично лаяти і карати Господа. 228. Апнере пала гян Кришне пал'я гян чарігуни бачар'я ро самрита саман. На рівні батьківської любові відданий вважає себе за опікуна Господа,
а Господь стає пестуном, наче син. Отож, цей смак має якості чотирьох рас – шантараси, дасяраси, дружби і батьківської любові. Це ще насиченіший трансцендентний нектар. Пояснення. В Амріта Правагабаші Шіла Бхактівінод Такур наводить короткий переказ цього складного опису рас. Він пояснює, що той, хто втвердився в служінні Господові, звільняється від усіх матеріальних бажань. Це дві трансцендентні якості на рівні шантараси. Як звукова вібрація міститься в усіх матеріальних елементах, так і ці дві якості шантараси пронизують і всі інші трансцендентні смаки, що звуться дасья-раса, сакья-раса, вацалья-раса і мадура-раса. Хоча в шантарасі є прив'язаність до Крішни в благоговійному настрої, адже двома цінними трансцендентними якостями цієї раси є прив'язаність до Крішни і байдужість до матеріальних бажань, разом з тим почуття близьких стосунків бракує. Причина цього в тому, що в шантарасі переважає прив'язаність до безособистісного брамана і локалізованої параматми. Іншими словами, почуття близьких стосунків, завдяки якому відданий вважає Крішну своїм єдиним притулком і другом, у шантарасі відсутнє, тому що особа на цьому рівні визнає Крішну як безособистісний парамбраман чи локалізовану параматму. Таке розуміння Крішни випливає з умоглядних висновків г'яні. Однак, коли це знання розвивається далі, людина переконується, що параматма, Верховний Господь – це повелитель, а жива істота – його вічна слуга. Тоді відданий досягає рівня дасья-раси. У дасья-расі до Господа ставляться із благоговійним трепетом. Діяльне служіння, якого бракувало у шантарасі, виходить у дасья-расі на перше місце. Іншими словами, у дасья-расі присутні якості шантараси, але разом з тим значною мірою проявляється служіння. Так само, коли ця сама раса розвивається у дружбу сакья-расу, додається близькість дружніх стосунків. У сакья-расі немає благоговійного трепету. Отже, сакья-раса містить у собі якості трьох рас – шанти, дасі та сакі. Так само на рівні батьківської любові якості шанта-раси, дасья-раси і сакья-раси набувають повного розвитку в іншій формі – у формі опіки про Господа. Отже, на рівні батьківської любові поєднуються якості чотирьох трансцендентних смаків – шанти, дасі, сакі і батьківських стосунків. Батьківський настрій ставить відданого у становище опікуна. Такий відданий справді відкидає будь-яку офіційність і, стаючи на становище опікуна, вважає Господа підопічним. Отже, на рівні батьківської любові присутні якості чотирьох трансцендентних смаків любові до Крішни. 229. Сіам ріттананди бакта сагарубена пане Кришна бактавас гунакоги айсваре г'яні гане. Взаємообмін духовним щастям між Крішною та його відданим, коли Крішна підкорюється своєму відданому, порівнюють до океану нектару, що в нього пірнають відданий і Крішна. Так стверджують обізнані з багатствами Крішни вчені. 230. Знову і знову я шанобливо схиляюсь перед Верховним Богом особою. Мій Господи, я з усією любов'ю віддаю тобі сотні і тисячі поклонів, тому що своїми розвагами ти занурюєш гопі в океан нектару. Захоплені твоїми дивовижними якостями, віддані проголошують, що ти завжди підпорядковуєш себе їхнім почуттям. Це вірш із Дамодараштики, вміщеної у Падмапурані. 231. Мадура раса Кришна нішта севати шай, сакья-расанкоч лаланамавата дикьягой. На рівні кохання, прив'язаність до Крішни, служіння йому, невимушені дружні почуття і почуття опіки про нього набувають набагато більшої інтимності. 232. Кантабавені джангадія корена севан атаєва мадура сир хоя панчагун. На рівні кохання віддана присвячує на служіння Господові своє тіло. Отже, на цьому рівні присутні трансцендентні якості всіх п'яти рас. Пояснення. На рівні кохання поєднуються і прив'язаність до Крішни у шантарасі, і слугування у дасья-расі, і невимушене служіння у дружніх стосунках, і служіння з батьківським любовним почуттям опіки, і віддана прагне служити Господові, віддаючи йому своє тіло.
Отож, якості інших рас поєднуються і утворюють нектар кохання. На цьому рівні зливаються всі почуття відданості. 233. Всі матеріальні якості з'являються у матеріальних елементах, починаючи з ефіру, і в кожному наступному додається одна якість. Спочатку проявляється одна якість, тоді дві, три, чотири, і аж нарешті у землі проявляються всі п'ять якостей. Так само на рівні кохання зливаються всі почуття відданості. Цей насичений смак справді дивовижний. На завершення Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Я дав лише загальний огляд смаків відданого служіння. Тепер ти поміркуй, як цей опис упорядкувати і розширити». Коли людина постійно думає про Крішну, в її серці проявляється любов до нього. Навіть якщо вона нічого не знає, з милості Господа Крішни вона може дістатись протилежного берега океану трансцендентної любові. Сказавши це, Шрі Чайтанья Махапрабху обійняв Шрілу Рупу Госвамі. Потім Господь вирішив піти до Бенареса. Наступного ранку, коли Шрі Чайтанья Махапрабху піднявся і налаштувався йти до Варанасі Бенареса, Шріла Рупа Госвамі звернувся до лотосових стіп Господа з таким проханням: «Агьяго асімуї срічаране санга, сагайтана парімуї вірагатаранге». «Якщо ти дозволиш, я піду з твоєю Господньою милістю. Я не можу терпіти хвилі розлуки з тобою». Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: «Виконувати мій наказ – твій обов'язок. Вріндаван недалеко звідси, тож іди туди. Згодом можеш піти з Вріндавана до Джаганатпурі через Бенгалію, Годадешу. В Джаганатпурі зустрінемось знову». Обійнявши Рупу Госвамі, Шрі Чайтанья Махапрабху сів у човен. Рупа Госвамі знепритомнів і повалився на землю. Декканський браман забрав Рупу Госвамі до себе додому, і незабаром обидва брати пішли до Вріндавана. Поступово долаючи шлях, Шрі Чайтанья Махапрабху нарешті прийшов до Варанасі. Там він зустрів Чандрашекара, що вийшов із міста йому назустріч. Чандрашекарі приснилось, що до його оселі прийшов Господь Шрі Чайтанья Махапрабху. Тому вранці Чандрашекар пішов на околиці міста зустрічати Господа. Чекаючи за містом, Чандрашекар раптом побачив Шрі Чайтанью Махапрабху і впав до стіп Господа. Дуже щасливий, він повів Господа до себе додому. Та пан Міша також почув про прихід Господа до Варанасі і пішов до Чандрашекариного дому побачитись із Господом. Господь побесідував з ним, а потім та пан Міша запросив Господа до себе на обід. Та пан Мішра повів Чайтанью Махапрабху до себе додому і подав йому обід. Чандрашекар запросив до себе обідати Балабадру Батачарю. Нагодувавши Шрі Чайтанью Махапрабху обідом, та пан Мішра смиренно попрохав Господа милостиво зробити йому одну ласку. Та пан Мішра сказав: «Доки твоя Господня милість буде у Варанасі, будь ласка, не приймай нічиїх запросин, крім моїх». Шрі Чайтанья Махапрабху знав, що пробуде там тільки 5 чи 7 днів. Він не пристав піти на запросини туди, куди прийшли б також сан'ясі Маєваді. З цією думкою Шрі Чайтанья Махапрабху погодився обідати у Тапана Міші. Поселився Господь у Чандрашекара. До Господа прийшов магараштрійський браман, і Господь зустрівся з ним. З прихильності до нього Господь дарував йому свою ласку. Почувши про прихід Шрі Чайтанья Махапрабху, побачити його приходили всі поважні члени браманічної і кшатрійської громад. Шрі Рупі Госвамі була дарована велика милість, і я стисло описав усе з цим пов'язане. Срадда корі ейка та суне джейджане, према бакті пай, сей Чайтанья чаране. Кожен, хто з вірою та любов'ю слухатиме цю оповідь, знайде притулок лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабху і неодмінно розвине любов до Бога. 257. Шрі Рупа Рагунатха Пари Джараша Чайтанья Чаритамрита Коге Кришна Даса. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Мадгя Ліли 19 глави, що описує, як Господь у Праязі навчав Шрілу Рупу Госвамі науки відданого служіння.